Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Леонід Данільчик. Зворотна сепарація. Пригодницький мікророман в епізодах. Альтернативна історія з елементами наукової фантастики. Частина перша. Манна небесна. Комета. Супутник Цицерон-6 закінчив свою місію. Вислав останній радіосигнал в сторону блакитної кулі, названої своїми мешканцями Земля, і рушив за межі сонячної системи у вже нікому невідомому напрямку. Втративши сенс свого існування, складна конструкція долала шлях крізь безмежжя у пошуку загибелі. Зачепилась за гравітаційне поле мандрівної планети, змінила керунок і перетнула дорогу кострубатому небесному тілу. Цицерон-6 врізався в тіло комети, зім'явся у металеве безладдя і втиснувся у вузьку щілину космічної породи. Комета практично проігнорувала зіткнення та лише трішки змінила напрямок свого руху. Це незначне відхилення від траєкторії змінило геометрію орбіти. Далека зоряна система не втримала у своїх обіймах комету, і небесне тіло, досягнувши апогею, вирвалось у вільне плавання. Тепер огорнутий льодом і скельними породами оксид Каліфорнію самостійно прокладав свій шлях з правом називатись абсолютно незалежним астероїдом. Подорож свободи тривала недовго. Заплутані гравітаційні поля сонячної системи упокорили свавілля та примусили астероїд підпорядкуватися своєму впливу. Поле Юпітера розірвало небесне тіло та всмоктало його уламки у біснуваті шторми. Лише одна частка із вбитими залишками Цицерону-6 оминула неминучу загибель. Введений ностальгією понівечений супутник потягнувся до місця свого народження. Атмосфера Землі прийняла блудного сина разом із масами оксиду Каліфорнію. Оперний стрибок. Антон похитнувся і безпорадно зупинився перед непрохідною калюжею. Поверхня води шаленіла під масованим обстрілом дощових крапель. Антон скривився та ображено підняв погляд на похмуре небо. Вила сирена повітряної тривоги. Алкогольні пари плутали думки, котрі марно силувалися пов'язати негоду із лютим звуком. Чоловік харкнув у водяну перешкоду та вирішив подолати її в лобовій атаці. Форсування калюжі вдалося із другої спроби і лише рачки. Вивалявшись та остаточно вимокши, Антон добрався до протилежного берегу. Використав стовп як вертикальну направляючу для відновлення прямоходіння і скерувався до будинку. Подумки потішився пустому дворику, пустому під'їзду, тому, що сусіди не побачили його у такому жалюгідному стані. Пам'ять назавжди загубила останні кілька днів. Ні події, ні локації просто не записувались у атрофований алкоголем мозок Антона. Він керувався лише закладеними природою інстинктами. Наразі на повному автопілоті прокладав шлях додому. Ключ нашкрябав на дверях кілька дивних геометричних фігур, але все ж пірнув у щілину замка. Господар ввалився у порожню квартиру. Рідний інтер'єр спровокував творчий порив. Талант оперного співу вивільнився крізь п'яний чад. Антон широко розкрив рот, і у простір полинули результати тривалих занять у консерваторії. Оперна програма включала в себе попурі різноманітних творів з одночасним надскладним танцем, що поступово звільняв актора від огидного мокрого одягу. Антон пафосно жбурнув труси в стіну і тріумфально взяв високу ноту.
Голос зірвався на хрип. Все ж недарма він звернув з опорної стежки та вибрав шлях спецпризначенця. Мати категорично опиралася такому рішенню. Інтелігентна литовка плекала надію емігрувати з Білорусі на свою вотчину та тішитись в старості виступами сина на сценах Європи, чи принаймні Вільнюса. Доля не дала вибору. Загибель батька, підпільного опозиційного змагаря, у безглуздій автокатастрофі залишила сім'ю без засобів на існування. Контрактна служба залишалась єдиним виходом із скрутної ситуації. Антон зрадив батьковим ідеям і пішов на службу до автократії, уже близької до тоталітаризму. Покинута мати зав'яла, захворіла. Самота та недуга швидко висмоктали життєві сили. Невдовзі Антон залишився сам. Депресія і схильність до алкоголю хутко оформили Антона в запас. А далі по життю потяглась дивна череда короткотривалих робіт із супутнім помірним ожирінням. Антон прикро поплескав округлі набутки. У періоди тверезості доводилось тренувати рукопашників, найматись тілоохоронцем. Запійні хвилі заносили на сцену дешевих ресторанчиків та навіть у колективи бродячих вуличних музикантів. Потім відбувалось опанування, концентрація сил, нетривалий період тверезості та знову повернення у порочне коло. Життя вимагало кардинальних змін. Виходу із зацикленості. Потрібно було знайти опорну точку, щоб відштовхнутись та вирватись з орбіти безглуздого існування. Антон війшов у туалет, виявив відсутність на собі трусів, обмацав голі стегна, підтиснув губи та незадоволено похитав головою. В кімнаті знайшов пару смішних широких сімейок, прикрашену розсипом волошок, і вже в пристойному вигляді повернувся у вбиральню. Щільно причинив двері. З неясних мотивів закрився на шпінгалет. Поважно стягнув труси на литки та, пафосно притримуючи випукле черевце, сівся на керамічну чашу. Впер обрамлену кучерями лисину в кахель стіни та захропів. Вибух сколихнув будинок. Антона скинуло з унітаза. В спантеличеній свідомості запрацювали викарбовані службою механізми. Співак скинув кришку бачка та занурив усередину руку. Пошуки пістолета не дали результатів, і здивований Антон згадав, що ніколи там його не ховав. Нова ударна хвиля лупнула його потилицею об стіну та знову перекинула у світ марень. Землетрус наполегливо товк непритомного Антона в обмеженому просторі вбиральні. Врешті світ схаменувся. Печінка Антона поступово переробила значну частину алкоголю, і свідомість липко пробралась в голову. За дверима означилась вовтузня. Шум насторожив. Антон ще раз детально перевірив вміст бачка. Насупився та забився в кут між унітазом та стіною. Шум наростав. Двері шарпнули. Сильніше. Перешкода не піддалась, і її почали гамселити зовні. Сокири хутко розтрощили крихке ДСП. Двері злетіли з петель. Серед згустків пилу та диму в проймі зяяли яскраво червоні демони. Неприродно громісткі голови через відсутність шиї містились прямо на плечах і блищали єдиним величним оком на все обличчя. Масивні кінцівки стискали алебарди та сокири. Антон обімлів. Пожежники вправно вхопили обм'яклу тушку та виволокли з вікна. З другої спроби викинули назовні. Епічне падіння на батут сповільнив наповнений повітрям парашут волошкових трусів на колінах. Вербовка. Антон сидів на краю лікарняної койки. Лікті впирались в коліна, долоні обіймали голову.
Погляд понуро мацав затерту підлогову плитку. Поруч на табурет хтось сів. Антон не ворухнувся. З коридору долинали хуткі кроки і гомін уривчастих розмов. Госпіталь кипів, і лише Антон зі своїм німим співрозмовником застигли у просторі. Врешті гостю набридло, і він стукнув носком туфлі в литку Антона. Той підняв голову. Кучері вивільнились з-під пальців, очі округлились. «Сергій?» Пам'ять Антона одразу ідентифікувала колишнього інструктора в центрі підготовки спецпризначенців. «Пострижись, придурку! В тебе вигляд...» Чоловік млосно кліпнув, і в байдужих сірих очах промайнула іскорка. «Наче в Паганіні!» «Ага!» Антон випрямився. «Ти... слухай, що то було?» «Глибоке занурення». «Я не про свій запій, я про...» «Це взаємопов'язані речі». Сергій заклав ногу на ногу, оглянув решту госпіталізованих. «Ти, Антоша, пробухав найбільш знамениту подію в історії нашої країни. В Білорусі приземлився метеорит». «Чаво?» «Угу. Де ти шлявся під час евакуації?» «Я?» Сергій зітхнув. «Тебе помітили з гелікоптера, але, ти розумієш, заради одного ідіота ніхто не ризикуватиме життям рятувальників. Почекали, доки закінчаться ударні хвилі, і поїхали шукати завалених. Тебе хоч знали, де шукати». «Звідки метеорит?» «З космосу, Антоне, не буксуй!» Сергій піднявся і засунув табурет під койку. «Ти поміняти вектор життєдіяльності не хочеш?» «Куди?» «Сюди!» Сергій із силою стиснув своє підборіддя. Антон озирнувся. Сусідні койки мирно видавали байдуже сопіння. Прошепотів. «Назад? В силові структури?» Сергій викотив нижню губу і заперечно поводив головою. «Все буде значно цікавіше». Опорна точка стояла перед Антоном. Він не вагався, кивнув, проте одразу скривився. «Я ж тепер мій політ з вікна». «Твоє епатажне приземлення», – Сергій гмикнув, – «з голим задом бачила лише рятувальна бригада. Ти нікому більше жопу не показуй, і вся конспірація». Мітинг. Брудна шпалера відклеїлась від стіни. Із шурхотом сповзла додолу і оголила плісняві плями. Сергій провів її рух поглядом, поворушив у попільничці недопалки та вибрав найбільший. Затхлий сморід прокуреної квартирки нагадав залихватські курсантські роки. Чиркнула запальничка, і у легені Сергія проник блаженний тютюновий дим. Разом з ним потяглись спогади тривалої кар'єри у секретних спецслужбах. Короткий період демократії в Білорусі Борисько застав лише у дитинстві. Держава йому уявлялась виключно як чітка вертикаль влади, сплетена із конкурентних між собою розвідувальних та контррозвідувальних служб. Прогнила корупцію система поступово витравила із Сергія ортодоксально-патріотичну відданість владі. Патріотизм залишився, а відданість змінило презирство. Хижа кров штовхала до дії та врешті виштовхала на протилежний бік барикад – в підпільну опозицію. Спецагент Сергій Максимович загинув при виконанні, і його обвуглений труп ідентифікували по деяких вцілілих особистих дрібничках. Натомість із небуття з'явився пересічний обиватель Сергій Борисько. Уродженець загиблого села Узляне Мінського району із незакінченою середньо-спеціальною освітою тракториста. Згодом Сергій суттєво поповнив список своїх віртуальних особистостей. Підійшов Семен
і вивів шефа із задуми. Визирнули у вікно. По провулку сунулись озброєні транспарантами студенти. Вливались за рогом у потік, що виносив їх на головну площу Мінська. Семен провів ревізію пустих сигаретних пачок, зім'яв картонки і буркнув до Сергія. «Лишиш покурити!» «Гандон!» – подумав Бориско, але мовчки віддав недопалок колезі. Випустив дим ніздрями та піднявся. Вийшли. Юрба розчинила в собі своїх власних кураторів. Сергій із Семеном загубились у людському потоці. Збуджений натовп гучно скандував. Виказував обурення щодо неспроможності влади подолати наслідки катаклізму, котрий спричинило падіння метеорита. Звинувачував чинний режим у нездатності захистити власний народ. Агітатори з імпровізованих трибун лили гнівні промови про корупцію та гниль уряду, про відсутність будь-яких попередніх заходів щодо запобігання відомої наперед загрози та ігнорування застережень світових обсерваторій. Кволі, проте обґрунтовані аргументи влади відверто ігнорувались. Урядова виконавча комісія по катастрофі апелювала до здорового глузду. Доводила неможливість виявити астероїди малої величини до входу в атмосферу. Роз'яснювала, що жодна країна світу з усіма доступними людству технологічними досягненнями не спроможна передбачити такий перебіг подій та вжити превентивних заходів. Це ніяким чином не впливало на обурення громадян, і уряд вибрав звичну тактику – тихо перечекати, доки люди втомляться мітингувати та повернуться до звичного побуту. Семен пригадав заплутані в технічних термінах телевізійні доповіді та усміхнувся. Метеор увійшов у атмосферу Землі та вибрав жертвою нещасну Білорусь. Розпалився, втираючись у щільні повітряні шари, та вибухнув на висоті 30 кілометрів прямо над Калачами, за 60 кілометрів від столиці. Град масивних уламків викликав руйнівний землетрус та масштабні пожежі. Оперативність та ефективність тоталітарної машини була безсумнівна. Проведена евакуація мінімізувала людські жертви. Щодо інфраструктури, то тут нічого не вдієш. Проте це не мало жодного значення. З'явився ідеальний привід для масових протестів, стягування наляканих громадян на мітинги, виявлення обурення і непокори. Хоча саме про непокору мова наразі не йшла. Заворушення іще не на часі, так вирішила підпільна опозиційна верхівка. Змагарі не турбували поліцейські кордони, не виходили за межі словесної баталії. Нацгвардія обмежувалась поодинокими арештами відверто агресивних активістів. Група Семена пильно вистежувала провокаторів. В уряду не мало виникнути жодного приводу для силового розгону мирних протестів, і бунтівники магічним чином втрачали запал та хутко потрапляли в автозаки. Фактично, опозиціонери, замасковані під лояльних до режиму громадян, ловили агентів системи, замаскованих під агресивних опозиціонерів, і передавали їх назад підрозділу влади, що носив іронічну назву «правоохоронні органи». Семен байдуже оглянув профілактичну роботу поліції над агентом режиму та повернувся до виконання своїх завдань. Засвідчені одного разу провокатори вже не з'являлись в юрбі мітингарів. Це можна було пояснити методикою роботи загонів Нацгвардії. Поліція спочатку проводила фізичне роз'яснення кійками, а потім висвітлювала особу арештанта. Розмальована гематомами фізія втрачала можливість повторно долучитись до виконання провладної місії. Безпосередня відповідальність Семена полягала якраз в тому,
щоб не дати приводу для розгону демонстрацій водометами. Люди Сергія визначали представників конкурентних спецслужб, здебільшого агентів КДБ Білорусі та ФСБ РФ. Не залишались поза увагою і східні спеціалісти, але їхня концентрація суттєво поступалась вищеозначеним. Законспірованих силовиків виказувала кліпса у вусі і регулярні перемовини із власними манжетами, де ховався портативний мікрофон. Це суттєво спрощувало роботу кураторів. Окрім виявлення та відстежування, група Борисько пильнувала, щоб бійці Семена не фіксувались ворожими спецслужбами. При будь-якій загрозі викриття куратор одразу виводив свого агента із завдання. Людей в опозиційній службі безпеки ще не існуючого демократичного уряду було в обмаль. Безпека кожного – безпека усієї організації. Семен знайшов поглядом смугляву блондинку. Замахав їй рукою. Панночка розгублено усміхнулась. Струмінь людей нівелював можливість добратись до псевдознайомої. Семен заголосив. Звуки його слів потонули в гомоні демонстрації. Білявка насупила брови та розчаровано похитала головою, так і не розчувши жодного слова. Потік розчинив її у масі людей. Сергій читав послання з уст Семена. Розіграна пантоміма з навмання обраною незнайомкою прикривала передачу інформації між кураторами. Читання по губах дозволяло уникати використання радіотехніки. Головне – чітко дотримуватись позиціонування агентури в натовпі. Повний контроль. Зміст невербальної телеграми висік із сірих очей Сергія недобру іскру. Борисько безапеляційно вважав, що впевненість у цілковитому контролі свідчить про відсутність його як такого. Таке враження може з'являтись лише під маніпулятивним впливом ворожих спецслужб. Тому чим сильніше відчуття контролю, тим докладніше потрібно відстежувати ситуацію. Семен вловив докір у погляді Сергія та подвоїв пильність. Проте загальний перебіг подій влаштовував Борисько. Епідемія невдоволення захопила усі обласні центри. Протестувальники втоптали достатньо твердий ґрунт для змагарів за свободу. Настав слушний час дати людям символ – харизматичного лідера, котрий просочить уми вільними ідеями та поведе народні маси за собою. Сергій відділився від натовпу та розчинився у тіні прохідного двору. Проминув кілька провулків та пірнув у сирий під'їзд. Поштова скринька покірно відкрила дверцята. Борисько видобув кнопковий мобільний. Увімкнув. Набрав литовський номер. 6 гудків та роздратоване мурмотіння. Сергій вічливо перепросив. «Аціпрашав! Аж падаріо клейда!» З литовської, перепрошую, я помилився. Скинув налаштування телефону до заводських. Вийняв батарею, сім-карту. Вийшов на вулицю і спустив усе поокремо у стічні води Мінської каналізації. Опозиційний штаб у Вільнюсі отримав сигнал діяти. Дзвінок інформував, що ситуація наразі найбільш сприятлива. Символ нації. Литовсько-білоруський кордон пустував. Бус підкотився до останнього шлагбауму на в'їзд у Брест. Водійське вікно опустилось. Прикордонник визирнув із будки та поманив водійку до себе. Ігуменя не поворухнулась. Її погляд надалі вивчав власні висушені пальці на кермі. Офіцер довго невдоволено розглядав монументальний профіль з верхньої монахині, скривився та вийшов назовні. Всунув паспорти у салон буса. Ігуменя витримала достатню паузу, аби довести нетерпіння чоловіка до піку.
Повільно скосилась на документи та дещо гидливим жестом забрала кіпку паспортів. Передала послушниці поруч. Шлагбаум піднявся. Бус із делегацією польських католицьких монахинь в'їхав на територію Білорусі. Прикордонник провів лютим поглядом транспорт та й сплюнув. Помотав головою, проганяючи гріховні думки, та крадькома перехрестився на католицький манір. Напрочуд обізнана у географії міста ігуменя швидко розчинила бус у вуличках Бресту. Припаркувалась у закинутому гаражному кооперативі. Зупинка дозволила змінити транспортний засіб і модифікувати наречених Ісуса у кам'янецький ансамбль народної пісні. Мінівен поніс новоутворених вокалісток по трасі Барановичі-Мінськ. Поспішали у Могильов на традиційний фестиваль місцевого значення. У Привольному, уже минаючи поворот на Мінськ, художня керівниця самодіяльного колективу звернула на заправку. Шумні учасниці окупували вбиральню та магазинчик. Заполонили простір співучими голосами та яскравим народним вбранням. Врешті колишній ігумені вдалося зігнати веселу зграйку у транспорт. Очільниця хору оглянула пасажирок у панорамне дзеркало і виявила спорожніле місце. Одна з вокалісток зникла. Кутик губ водійки смикнувся. Вона встромила важіль коробки передач у першу позицію та рушила. Загублена пасажирка вийшла із вбиральні. Оправила діловий костюм. Її фестивально-монаший маскарад віддалявся у мінівені в напрямку Могильова. Гражина скосилась на муляж камери спостереження. Подумки скривилась на такий умовний засіб безпеки. Покрокувала до елегантного білого Мерседеса. Юстим вистрибнув з авто. Галантно відчинив пасажирські дверцята та допоміг майбутньому символу національної революції вмоститись на сидіння. Повз затемнене вікно комфортабельного автомобіля пролітали рідні панорами. Гражина замислилась над обраним шляхом. Тривалі потуги легально змінити політичний устрій Білорусі закінчився для неї цілковитим фіаско. Повільне, але неспинне закручування гайок чинним режимом поступово нівелювало усі її ініціативи. Дебютувавши керівником виборчого штабу одного із малоймовірних кандидатів у президенти, Гражина ще марила можливістю конструктивних змін. Але чим глибше вона пізнавала політичний устрій, тим ясніше промальовувалась структура народних партій. Шантаж, підкуп, утиски перетворювали левову частку опозиціонерів у маріонеток влади. Будь-яка організація тим чи іншим шляхом опинялась під щільним ковпаком режиму. Згодом досвідчена та очищена від ілюзій Гражина оточила себе виключно перевіреним колом сподвижників. Принципово тверда та непохитна у переконаннях партія швидко набрала популярності, і це автоматично викликало відповідну реакцію влади. Уряд пішов перевіреним шляхом, але спроби отримати лояльність засобами монетизації думок не дали результату. Переслідування частково вичислили щільні ряди поборників демократії, але консолідоване ядро продовжувало активно діяти та будити неправедні настрої серед народу. Врешті режиму набридли ігрища в демократію, і тодішній автократ, а зараз уже повноцінний диктатор, спустив свою псярню прокурорів. Партія Гражини поділилась на дві фракції – ув'язнених та емігрантів. У вигнанні опозиція не складала руки та не піддалась відчаю. Світогляд Гражини радикально змінився, змінились методи. Тепер шлях до влади вона будувала за цілковито іншими принципами. Довга кропітка робота висікла сходинки, залишалось найскладніше – стрімко піднятись вгору,
жодного разу не оступившись. Конструктивний діалог. Мерседес слідом за чорним БМВ звернув із головної дороги на Лісову. Подолав кілька крутих поворотів по гравію та виїхав на вузьку смугу, вкриту добротною бруківкою. Гілки кущів лагідно погладили боки дорогого авто. Гражина відволіклась від власних думок і уважно вдивилась в Юстима. Він зирнув на неї та мовив: «План твого повернення виявило КДБ. Тебе могли взяти ще на шлагбаумі, прямо в рясі. Мене притисли на заправці та пояснили, що тебе ведуть. Наразі ми під конвоєм. Їдемо назустріч до нього». Гражина підняла брову. Надалі мовчки вивчала свою довірену особу. Юстим ткнув пальцем у панорамне дзеркало. На ніжці демонстративно стирчав на швидкоруч приклеєний засіб прослуховування. Силовики не намагались його приховати, навпаки, почепили як наочний символ контролю прямо на очах у Юстима. Жінка кивнула. Чоловік продовжив: «Він хоче поговорити». «Особисто?» Юстим зирнув на Гражину і кивнув. Вона усміхнулась та додала: «Мене чекає пропозиція, від якої я не зможу відмовитись, але все має виглядати пристойно. Тому я не їду в кайданках у загратованому автозаці? Мені водночас демонструють і галантність, і всемогутність». «Десь так мені і роз'яснили». Мерседес пригальмував. БМВ зникло з огляду. Юстим глянув у панорамне дзеркало. Дорога позаду пустувала, але за мить серед зелені означився чорний силует конвойного авто. «Гражино, мені не залишили вибору. Ми в капкані». Юстим замовк, але губи його продовжували ворушитись. Передавали невербальне повідомлення. «Погоджуйся на все. Головне, щоб тебе випустили після зустрічі. Бориско вже в курсі провалу». Мерседес знову набрав ходу. За кілька поворотів опинився перед високою брамою, що тонула в заростях лісу. Диктатор піднявся і церемонно вклонився. «Гражина Казимирівна!» «Тихон Ігнатович!» Гостя стримано усміхнулась на вітання. Прийняла запрошення сісти. Президент дочекався, доки Гражина вмоститься, та лише після цього сів сам. Простора зала тонула у півмряці. Важкі оксамитові штори на французьких вікнах не пускали сонячні проміння, і м'який простір одразу поглинав слова та звуки. На урядовій дачі відлуння категорично заборонялось. Умеблювання складали лише 2 стільці, через що зала скидалася на неприбраний шкільний спортзал після дитячої вистави про епоху середньовіччя. «Я не буду розтягувати нашу розмову церемоніями. Не варто спантеличувати гарячі голови опозиції тривалою відсутністю очільниці». Гражина кивнула. «Одразу запевню вас, що вам нічого не загрожує, і після закінчення зустрічі не маю наміру відстежувати ваш шлях». Диктатор витримав коротку паузу і додав: «Метою запрошення є пропозиція конструктивного діалогу, продуктивної співпраці». Риси Гражини не поворухнулись, і Тихон усміхнувся одним кутиком губ. Почав: «Отож, слова із ваших уст здатні долинути до вух Заходу. До моїх слів ці вуха залишаються глухими». Гражина схилила голову в знак розуміння. Тихон продовжив: «Західні колеги висували мені непідйомні умови, і лише після їх виконання обіцяють діалог. Не те, щоб я був проти. Особисто я вбачаю у багатьох вимогах безперечну доцільність. Проте вони категорично не влаштовують наших східних партнерів».
І це зумовлює суттєві перепони для порозуміння із Заходом. Саме так, погодився чинний президент. Я вас уважно слухаю. Гражина дещо подалась вперед. Я пропоную вам злагоджену співпрацю, конструктивний взаємозв'язок опозиції та влади. Гражина заклала ногу на ногу, спитала. Для чого вам я? Створити фіктивну опозицію не складає проблеми. І хто повірить у цю тепличну форму рослинності? Хто сприйматиме її серйозно? Тихон звів докупи долоні, і пучки пальців зустрілись. Я не намагаюсь перетворити вашу організацію на маріонетковий театр, швидше вберегти її від такої ролі. І себе також. Саме так, без натяку на обурення підтвердив Тихон. На вас тисне Захід, на мене Схід. Диктатор поклав руки на коліна та продовжив. Я не сумніваюсь у ваших аналітичних здібностях, але один сценарій мене вводить в тупик. Так? Припустимо, що на хвилі заворушень ви захоплюєте державні адміністрації, скидаєте чинний уряд, облаштовуєте тимчасовий. Я усвідомлюю, що це все абсолютно реально. Пауза. Отримуєте усю повноту влади. Проте це зовсім не повнота влади. Це наразі безлад. Потрібен час. Затягнути гайки, підпорядкувати силовиків та армію. А часу немає. Чому? Схід злякається, і братній народ неодмінно веде у Білорусь миротворчі війська, щоб запобігти кривавій громадянській війні у дружній державі. Війська? За 2 дні у Смоленській та Псковській областях почнуться планові військові навчання Російської Федерації. Це реакція на тривалі масові протести у всіх наших обласних центрах. Гражина торкнулась пальцями щоки та полоскотала кутик губ. Зважила почуте та відповіла. Штики миротворців повернуть вас у президентське крісло. Тихон зробив короткий круговий жест кістю правиці. Мало ймовірно. В кращому разі я вислизну та безславно доживатиму свій вік десь в Латинській Америці. У зворотному зігнию у казематах Лефортово. Гражина скинула брову. Штики принесуть нового покірного васала. Тихон розвів руками. Ваша блискавична перемога обернеться такою ж блискавичною поразкою для нас обох. Точно так само, як і моя остаточна звитяга над вами. Арешт чи навіть банальне зникнення очільниці руху опору спровокує хвилі непокори, і Схід використає безлад для вторгнення. Я розумію. Захід не втрутиться. Республіка не здатна самотужки відстояти незалежність. Все перетвориться у фарс. Політичну, а згодом і фактичну анексію. Погляди зустрілись. М'яка тиша довго огортала поглинуті роздумами голови. Ви пропонуєте мені зробити реверанси на Захід в час, коли ви самі вклонятиметесь на Схід? Голос Гражини прозвучав твердо і сухо. Я пропоную створити хиткий баланс сил, демократію. Ілюзорну демократію. Не будемо вдаватися в діалектику. Я гарантую впливову меншість в парламенті, частину міністерських портфелів, не ключових, звісно. Ви отримаєте поле для гри. Ту частину поля, де ви не здатні регулювати процеси, уточнила Гражина. Західну частину поля, де маєте намір отримати вплив через ручну опозицію. Тихон повільно та глибоко кивнув. Гражина потерла кінчиками пальців кутики губ, подивилась убік та вгору. Повернула погляд співрозмовнику. Ви впевнені, що відвернете загрозу вторгнення? Все в наших з вами руках.
Я згодна. Гражина піднялась. Диктатор піднявся слідом і церемонно вклонився. Влада та опозиція погодили співіснування. Гражина попрямувала до виходу. Перевербовка. В півмряці загув затхлий чад алкогольного перегару. Антон оглянув присутніх Келишкової. Це дисиденти, котрим не вдалося покинути вотчину. Зацькована богема наполегливо топила свавільні думки у дешевому піллі. Заледь жовтувате пиво, добротно розбавлене сурогатною горілкою, скупо пінилось перед мутними поглядами. На зашарпаному столику Антона з'явився ще один бокал. Навпроти вмостився незнайомець. Колишній оперний вокаліст підняв очі. Байдуже кивнув на невпевнене «Можна?». Мовчки сьорбали терпкий алкоголь. Невідомий струсив головою, наче проганяючи сильний хміль. Сплюнув поруч столу, але слина зачепилась за краєчок і огидною ниткою повисла додолу. Гість абияково буркнув. «Ти ж Антон?» Власник імені гмикнув та витер піну з уст, відповів. «Я ж Антон». «Будемо дружити?» Не то спитав, не то ствердив незнайомець. Риси його обличчя ховались у півтінях. «З якого приводу?» – уточнив Антон. «Творчого». Вокаліст зазирнув у напівпорожній посуд. Пошукав там пояснення почутого і знову уточнив. «Сильно?» «Що сильно?» – не зрозумів співрозмовник. «Дружити сильно?» «Все залежить від твоїх здібностей». «Вокальних?» – усміхнувся Антон. «Особливо вокальних». В пальцях незнайомця на мить затрималась книжечка. Достатньо довго, щоб Антон помітив 4 великих літери – Л, С, О, П. Сили спеціальних операцій Литви. Хміль сповз з обличчя вокаліста. Він хрипло витиснув. «Я весь перетворився на слух та увагу». Агент литовської розвідки швидко окинув поглядом пивну. Пояснив. «Нічого особливого. Лише нечасті зустрічі, під час котрих ми зможемо ділитись враженнями про творчі настрої місцевої еліти». «Лише творчі? Лише місцевої?» Темна постать втопила посмішку в ковтку пійла. Поставила бокал і відповіла. «Ти особистість багатогранна, із широкими поглядами та великим колом знайомих». Антон кивнув. Незнайомець натякав на зв'язки у силових структурах Білорусі. Вокаліст висунув зумисне недолуго сформульовану вимогу. «Чим більше я відкриваю у себе граней, тим дужчий в мене апетит. Ми здатні нафарширувати шлунки будь-якого габариту». Відповідь сподобалась Антону. Незнайомець кострубато побудував фразу, наче через недосконале знання російської мови. Насправді доносив подвійний сенс – погрози та обіцянки. «Щось конкретне?» – повернувся до основної лінії Антон. «Наразі загальні відомості, щоб можна було зорієнтуватись та навести контрасти». «Зв'язок?» «З тобою вийдуть на контакт». Антон залпом допив місиво із пива та горілки. Встав і рушив з бокалом до барної стійки. Не відриваючи погляду від маніпуляцій бармена, краєм ока відзначив, що його столик спорожнів. Сергій оглянув келих. Повернув голову до запліснявілої стіни своєї штаб-квартири. Покривився. Акуратно поставив бокал на підвіконня і кинув у нього недопалок. Ємність наповнилась містичним димом. «Я думаю, він його витер перед тим, як піти»,
припустив Антон. Але... Ясен хрен, що витер. Сили спецоперацій, елітний підрозділ войска Литовського. Сергій погойдав обвислу шпалеру носком туфлі. В реалії це воєнізована розвідувальна організація. Антон зручніше вмостився на хиткому стільці епохи соцреалізму та розім'яв шию. Не відповів. Голос Бориско надалі шурхотів в обідраній кімнаті. Одна з найкращих у світі спецслужб. Просто не популяризована. Жодної провальної операції, лише блискуче виконання поставлених завдань. НАТО оцінює як зразкову. «Я в курсі», – обірвав лекцію Антон. «Як вони на мене вийшли?» Сергій покосився на співрозмовника. «Вийшли? Ми їх на тебе вивели». Тепер Антон скосився на Сергія. Той встав, і табурет полегшено скрипнув. Бориско подивився в стелю, оцінив ступінь пошкоджень емульсійної фарби під впливом сирості та повернувся до співрозмовника. «Чого ти морщишся, кучерявий? Тебе завербувала найкраща розвідка Заходу, литовська. Ти на початку блискучої кар'єри подвійного суперагента». Обмінялись короткими поглядами. Жарт не розсмішив Антона. Бориско продовжив. «На Заході впевнені, що наша республіка під повним контролем ФСБ, а Комітет держбезпеки Білорусі – це щось на кшталт її локального філіалу. У РФ переконані, що очільниця руху опору – звичайна маріонетка в руках колективного Заходу. Діяльність нашої організації поки залишається ніким не виявлена. Ми наразі невидимі у світі глобальних конспіраторів». Антон уважно пригледівся до профілю Сергія. Той відгадав його сумніви та пояснив. «В очах спецслужб ми виглядаємо як звичайна персональна охорона. Нічого серйозного, купка мордоворотів і транспорт. Не може ж лідерка опозиції на тролейбусах та електричках кататись». Сергій зробив паузу і змінив русло розмови. «В разі, якщо литовці розкриють твою подвійну гру, ти зізнаєшся в роботі на КДБ. Кураторами зазначиш реальних осіб. Твоя діяльність буде побудована так, що ти регулярно матимеш контакт з агентами комітету. Перевірка підтвердить твою легенду. Отже, ти не викажеш нашої організації і геройськи поселишся у комфортабельних тюрмах цивілізованого світу. Так що вітаю на службі Республіки Литва». Антон подумав, що скоріш за все його просто грохнуть. Причому люди самого Сергія, але ввічливо кивнув у відповідь. Бориско дотримав дану в госпіталі обіцянку. Усе насправді ставало напрочуд цікавим. Робота на начебто неіснуючу розвідку у ролі фіктивного агента КДБ, завербованого Службою спеціальних операцій Литви. Скорочено ССОЛ. Навіть якщо Антон зізнається у такому виверті ССОЛ, йому просто не повірять. Співпраця з реальними силовими структурами Білорусі виглядала значно реальніше. Сергій вів далі. «Інфу про діяльність ФСБ і КДБ ти будеш отримувати дозовано, так, щоб у твоїх західних кураторів склалось враження, наче ти сам поступово створюєш власну агентурну мережу». М'які підошви Сергія почали поволі відміряти безшумні кроки по затертому паркету. Не припиняв говорити. «Основною метою місії є проникнення в штатні структури литовської розвідки». «Амбіційно!» – перебив монолог Антон. Кроки зупинились. Сергій нагнувся до співрозмовника. «Орден за заслуги перед Литвою – це твоя задача мінімум. Ти маєш зробити блискучу кар'єру і просунутися якнайвище. Сприяння з нашого боку буде безумовним». Антон не розчув гумору в останній фразі, проте не став уточняти, чи це прямий наказ, чи іронічна мотивація.
Доленосні опитування. Юстин з притаманною йому галантністю допоміг Гражині зайняти пасажирське місце у вишуканому авто. Швидко, проте без лакейської квапливості, обійшов транспорт та всівся за кермо. Рушили. У панорамному дзеркалі змінювались машини охорони. Обганяли, їхали поруч, зникали на перехрестях і їхнє місце заступали нові агенти безіменної служби безпеки. Юстин відзначив, що недоторканність Гражини тепер забезпечувалась суттєво більшим ресурсом. Скупий бюджет опозиції не був здатний фінансувати навіть такий скромний розмах. Це наводило на думку, що Бориско оперував власними джерелами живлення, потужними джерелами, котрі швидше за все мали кримінальне коріння. Широкий проспект прикрашали бігборди з усміхненими портретами лідерки руху опору. Гражина поморщилась на черговий популістичний лозунг, потерла вказівним пальцем кутик губ і спитала: «Юстиме Орестовичу, що це за убога пропаганда?» Чоловік зиркнув на борт та відповів: «Опитування показують результативність даної концепції. Прогнози...» «Яка різниця, що там малюють незалежні іноземні та підлеглі вітчизняні ЗМІ?» Гражина потерлась скронею об бокове скло. «Коли результати уже обумовлені та затверджені ще до початку виборчих змагань?» Юстин гмикнув. Звернув, і авто опинилось під контролем чергової групи охорони. Продовжив свою обірвану думку. «Про це знаєш ти, про це знаю я, але прогнози для того і пишуть, щоб навіяти пересічним громадянам певні переконання, а думка опитаних громадян формує прогноз уже незалежних, а не підвладних ЗМІ. Замкнене порочне коло, вірніше спіраль, що сама себе накручує». Юстин помовчав, уважно оглядаючи супровідні машини, і продовжив. «Проте вплив таких начебто цілком обґрунтованих передбачень сягає далеко за цільові верстви населення, а точніше, нашою цільовою аудиторією насправді є не пересічні громадяни». Авто пішло на обгін. Юстин замовк. Гражина мовчки чекала, доки чоловік відновить пояснення. Врешті він закінчив маневр та повів далі. «Персони, наділені владою у суміжних державах, теж люди, і так само забобонно вірять у незалежні опитування. Така собі політична астрологія. А оракули мас-медіа віщують перемогу саме тобі». «Отож, про що я ще не знаю?» Грубуваті нотки в голосі Гражини пошкрябали слух Юстима. Він рефлекторно спробував стерти долонею неприємне відчуття за вуха. «Прийшов запит з вищих кіл Російської Федерації. Неофіційна делегація прагне твоєї аудієнції. Візит наполегливо просять не афішувати». Гражина прочитала з борда свій черговий заклик до народу і скривилась. Повернула голову до Юстима. «Таємні переговори з РФ? Організовуй!» Переговори. Персона делегата одразу окреслили значущість майбутніх перемовин. Втілення усієї зовнішньополітичної могутності РФ впевнено зайняло підготований йому стілець. Міністр іноземних справ коротким жестом запропонував сісти господині. Гражина не прийняла запрошення. Подумки посміхнулась нахабним манерам гостя. Відійшла та повернулась обличчям до вікна, залишаючи Андрія Пєпільного шукати слова для початку розмови. Невдала спроба зайняти панівну позицію не спантеличила дипломата. Проте міністр дещо відкоригував свій план дій, витримав паузу і почав. «Результати соціальних опитувань показують вкрай оптимістичні прогнози для вас». «Прогнози – це лише одна з ймовірних інтерпретацій майбутнього».
Однак майбутнє перетворюється у сьогодення, і ми маємо працювати з реаліями. Ми? Подумки перепитала Гражина і мовчки продовжила чекати розвитку вступної промови. Андрій помовчав. Вольовий профіль Гражини контрастно висікали ранкові тіні. Господиню оточували матово-білі стіни кімнати, по кутах котрої, мов недоречні кущі, красувались декоративні предмети дизайну без функціонального призначення. Дивакувато-санітарне враження пом'якшувало павутиння фіранок на півкруглих вікнах. Міністр повів далі. Незалежно від того, хто очолить республіку, для Федерації важливо надалі розвивати дружні та взаємовигідні стосунки між державами. Для підтвердження цих намірів ви розгорнули масштабні військові навчання в прикордонних областях? Навчання планові і закінчаться у визначений термін. Ніхто не може вказувати суверенній державі, де і як розташовувати війська на своїй власній території. Пепільний поворушив широкими ніздрями та з погано прихованою погрозою порадив. Важливо уникати необдуманих рішень, котрі можуть спричинити непорозуміння. Гражина відійшла від вікна і стала дещо осторонь гостя. Міністр несвідомо змінив позу. Таке розташування співрозмовників спричиняло йому дискомфорт, спонукало підвестись. Андрій пригнітив бажання піддатись невербальній маніпуляції, проте залишився в незручному положенні. Змінив тактику розмови. Росія поважає вибір народу Білорусі та жадає його добробуту, тому прагне розвитку спільних, уже започаткованих проєктів, а також обумовлення реальних перспектив для утворення нових ліній співпраці. Поглиблення економічної залежності, подумала Гражина, але вголос відповіла. Це лише президентські вибори. Основний вплив на вектор держави має парламент. Для чого ця діалектика? Національні збори республіки несуть виключно декоративну функцію. В будь-якому разі, Гражина скинула брову і торкнулась мізинцем кутика губ. Я не можу розвернути вектор своєї політики у діаметрально протилежний бік, навіть за умови отримання повної влади. Виборці мене не зрозуміють. Немає потреби дратувати ваших західних партнерів. Міністр проігнорував згадку про електорат. Перехід від одного напрямку руху до іншого вимагає поступових, тривалих реформ. Становлення держави на нові рейки забере масу часу. Показові, фіктивні реформи, орієнтовані на Захід, не мають заважати тісним взаєминам братніх народів, підсумувала Гражина і риторично уточнила. Я вірно зрозуміла? Погляди зустрілись. Після довгої паузи Андрій повільно закрив свою теку. Гражина посміхнулась і викликала цим дзеркальний жест фальшивої приязні. Спитала. Як швидко закінчаться військові маневри? Андрій прийняв це як погодження наданої ним пропозиції. Піднявся та відповів. Навчання проходять успішно. Існує велика ймовірність їхнього дострокового завершення. Взяв теку під пахву і додав. Ви можете розраховувати на підтримку уряду Федерації, навіть якщо вибори не принесуть вам бажаного результату. Гражина вдячно кивнула. Церемонно попрощались. Пепільний вийшов з абсолютною впевненістю у тому, що тепер Росії підпорядковуються обидві політичні сили Білорусі, що конкурують за владу. Уже не мало значення, котра із маріонеток переможе у виборчих перегонах. Відпала необхідність захисту сфер впливу воєнними засобами, і це Андрій сприймав як особисту дипломатичну звитягу. Гражина заручилась підтримкою РФ, і з цього моменту угода із білоруським диктатором втратила для неї актуальність. Тихон Ігнатович перетворився із впливової фігури
у політичний інструмент. Запрошення на консультацію. Парк зашелестів листям. Антон сонно скулився на лавці. Повз нього повільно пропливали мінчаки. Жінки шарпали за поводки декоративних песиків у строкатих костюмчиках, котрі без того боязко сахались з нахабнілих безпритульних котів. Антон позіхнув та скосився на ранкове сонце. Блідо-білий диск обережно зазирав у парк крізь густі крони. Повз лавку пронісся закутаний в щільний латекс бігун і, не впоравшись із маневром, зачепив поводок. Собачка пискнула, влетіла між ніг спортсмену, і той на бігу піддав тварині копняка. Жертва селекції плаксиво заскавуліла. Чоловік виплутався із поводків і без вибачень побіг далі. Хазяйка постраждалого песика злостиво вигукнула якусь лайливу образу, підібрала своє чадо та, притуливши до грудей, почала лагідно втішати. Присіла поруч Антона. Серед довгої череди пестливих слів чітко пролунали слова пароля. Антон зирнув на сусідку із собакою, підсунувся та ввічливо висловив співчуття. Попросив дозволу оглянути тварину. Промацав убоге тільце, не виявив ушкоджень і констатував. «Серйозна травма. Потрібен ветеринар». Без паузи проговорив пароль відповідь. Співрозмовниця театрально скинула брови, охнула та приклала долоні до губ. Антон зрозумів, що його уважно слухають, і продовжив. «Потрібна консультація. Ґрунтовна консультація. Доведеться робити рентген». «Рентген?» – жахнулась жінка. Опанувала себе і з награним глибоким розумінням кивнула. Антон повернув пса, і хазяйка, прийнявши собаку, вдячно розсіяно потрусила головою, наче усі її думки уже поглинув майбутній візит до ветеринара. Замить зникла у лабіринті паркових стежок. Тепер залишалось чекати контакту. Антон усміхався тому, як зв'язкова литовської розвідки ефектно розіграла із себе недалеку заможну утриманку. Слово «рентген» означало, що Антон володіє занадто важливою інформацією, щоб передавати її звичними каналами. Тому агентці належало організувати для нього зустріч відповідного рівня. Сонце піднялось високо. Антон втомився вештатись серед зелені та попрямував до проспекту. На виході з парку розгублений білявий хлопчина наче навмання звернувся до Антона і, зашарівшись та зніяковівши, попросив його штовхнути авто. Антон оглянув прим'яту, погризену іржею стару бляшанку на лисих колесах. Перевів погляд на заношений одяг юнака. Сіпнув плечима та погодився. Машина покотилась під натиском Антона. Двічі стрепенулась, вивергнула чорний чад і гнівно загарчала. Хлопчина визирнув із відкритих водійських дверцят та радісно запропонував. «Я поспішаю на консультацію, мені рентген потрібно зробити». Широко, але сумно усміхнувся. «Проте я ще маю невеличкий запас часу. Дозвольте, я вас підвезу в знак подяки». Антон гмикнув. Мовчки обігнав авто та всівся на сидіння поруч водійського. Його відверто вразили різноманіття агентів, оперативність та винахідливість литовської спецслужби. Нова відповідальна місія. В голові Модестаса Сабоніса все ще метушились образи із «Вогню і віри». Брови очільника сил спецоперацій Литви свавільно пританцьовували несені недавніми враженнями. Очільник ССО Литви ненавидів недолугу радянську конструкцію Національного театру опери та балету Вільнюса,
але обожнював Бронюся Кутавічуса. Геніальна постановка опери-балету стирала усю відразу від кубічних форм архітектурного несмаку соцреалізму посеред столиці. Модестас пошкрябав пальцями вузьке витягнуте підборіддя, потер пальцями близько посаджені очі, відкрив справу Антона та з притаманною прискіпливістю вкотре вивчив головні аспекти. Скривив губи, роззирнувся по кабінету. Погляд зупинився на трюмо. Там відобразилось красиве обличчя спортивного, блакитноокого блондина, що безперечно піддавався впливу власного нарцисизму. Сабоніс знав свої вади та усвідомлював, що вони відомі іншим. Вправний маніпулянт вдало використовував особисті недоліки в корисних для кар'єри цілях. Розкрита на столі справа показувала цінність та відданість Антона. В короткі терміни без суттєвої підтримки агент створив цілу шпигунську мережу, по котрій стікалась напрочуд корисна інформація, відфільтрована, своєчасна, без непотребу та сумнівних елементів. Занадто хороший розвідник для випадково підібраного на вулиці п'янички, усміхнувся подумки Модестас і натиснув кнопку селектора. Антон прийняв запрошення сісти. Лише зараз, оглядаючи фігуру очільника сил спецпризначення Литви, повірив у те, що зустріч реальна. Сабоніс одразу відзначив азартну іскорку в очах Антона. Промовив: «Я вас слухаю». Запрошення почати доповідь прозвучало російською. Акцент не спотворював вимову господаря кабінету, і Антон запідозрив радянську школу розвідки, але відкинув цю думку, зважаючи на вік чоловіка. Кивнув та почав бездоганною литовською. «Організований бал матиме дещо несподіваний фінал». Сабоніс повів головою в знак того, що зрозумів співрозмовника. Мова йде про президентські вибори у Білорусі. Антон продовжив. Попелюшка твердо вирішила проскочити етап принцеси і одразу посісти трон. Обличчя Модестаса награно скривилось здивуванням. Жестом попросив павзи, обдумав почуте. Врешті спитав: «Без підтримки нашої чарівної феї?» Литовця забавляла манера Антона вести розмову метафорами. Той своєю чергою оцінив здатність Модестаса підтримувати гру слів. Не кожен очільник розвідувальної служби назве свою організацію феєю. Дотеп видався смішним, проте Антон відповів із незворушним виразом. «Попелюшка знайшла нову фею. На сході». Сабоніс почесав підборіддя. Лягти під Росію не таке вже і безглузде рішення, зважаючи на маневри Федерації в прикордонних регіонах Білорусі. Гражина вибрала ризиковану гру на тонкій кризі. Що ж, значить, Ярошевич Тихон Ігнатович, чинний президент Білорусі, уже не політична фігура, а відпрацьований матеріал. Внутрішні роздуми не заважали надалі уважно слухати доповідь Антона. Слова агента вимальовували орієнтовний прогноз на розвиток подій у сусідній державі. Постановка має виглядати цілком природно. Запланована і погоджена фальсифікація виборів збурить народне невдоволення. Хвиля обурення винесе попелюшку на бажаний п'єдестал, і усі феї з обох сторін держави залишаться задоволені. Модестас пошкрябав зубами верхню губу і подумки підсумував почуте. Гражина, приховавши руку РФ у своєму сходженні, збереже приязні стосунки із західними партнерами, проте водночас відверне загрозу зі Сходу. В жодної зі сторін не виникне намір відібрати в неї монарші регалії. У Антона не було сумнівів, що його доповідь знайде підтвердження у численних перевірках тому, що викладене ним являлось цілковитою правдою.
Сабонісу імпонувала впевненість Антона. Литовець поклав долоні на стіл, уважно вгледівся у вицвілі очі співрозмовника, ковзнув поглядом по лисуватій голові із залишками кучерів. «Ваша литовська вражає», – похвалив Антона, чим означив закінчення його доповіді. «Іноземну мову вивчити легко, рідну пізнаєш усе життя». «Значить, литовська рідна», – не то перепитав, не то підсумував Модестас. Відкинувся на спинку крісла і витримав довгу паузу, обмірковуючи своє, ще не до кінця сформоване рішення. Відбив вказівним пальцем по столу мотив з улюбленої опери та промовив. Після завершення балу в Білорусі почнеться масова кадрова зачистка силових структур. Вкладіть спати вашу агентуру завчасно. Розбудемо, щойно втихомиряться буремні часи. Антон не ворухнувся. Уважно слухав, і Сабоніс продовжив. Литву, та й не лише Литву, усю Балтію, Естонію, Латвію, Польську Мазурію наводнюють численні емігранти епохи Ярошевича. З приходом до влади Кривіч, Гражини Казимирівни, ці знедолені линуть на вотчину. Очільник ССОЛ похилив голову набік. Вам в загальному зрозуміла ваша нова місія? Цілком, кивнув Антон. Дисиденти, повернувшись із вигнання, стрімко увільються в політичне життя Білорусі. В жилах живого організму емігрантів мають інтенсивно пульсувати литовські ідеї. Завдання Антона полягало в тому, щоб серед натовпу цих патріотів густо рясніли свідомі та несвідомі агенти Литви. Така заготовка в перспективі могла перерости у впливову пролитовську політичну силу, що безпосередньо впливатиме на рішення сусідньої держави. Богемне минуле Антона якнайкраще пасувало для безперешкодного входження в культурно-політичні кола еміграції. «Відсьогодні я ваш безпосередній керівник». Сабоніс встав, ознаменувавши закінчення аудієнції. «Детальні інструкції згодом». Антон піднявся, попрощався кивком і вийшов. Подвійному агенту безіменної розвідки видали козирний розклад. Створюючи на теренах Балтії серед білоруських емігрантів агентурну мережу для литовського ССО, він автоматично робив цю мережу впливовим інструментом в руках Сергія Бориско. Узурпація. Кореспондентка респектабельного західного інтернет-часопису поправила манжети, комірець та зачіску. Натовп сколихнувся, і кілька мітингувальників налетіли на молоду жінку. Їй знову довелось повторити процедуру. Оператор терпляче чекав. Семен промайнув повз них та вдало уникнув всевидячого ока преси. Віддав кілька наказів жестами та зачаївся за спиною оператора. Спецгрупа активістів повела юрбу на захоплення білоруського парламенту. Під професійно-монотонне декламування іноземної журналістки людські потоки увірвались в обитель законодавчої влади. Канали міжнародних та національних інформаційних агентств транслювали народні заворушення у Білорусі. Маси виступали проти фальсифікації виборів та виражали свою категоричну недовіру до результатів. На балконах захоплених адміністративних будівель опозиційні оратори виголошували палкі промови та плутались у вимогах. Перерахунок голосів, організація повторного голосування, відставка чинної влади. Проте суть декламацій вже не мала жодного значення. Диктатура мала впасти. У шквалі подій журналісти оминули увагою один важливий фактор. Силові структури поводилися відверто пасивно. В провінціях ще чинився слабкий опір масовому безладу,
в той час як столичні правоохоронці виконували роль монументальних декорацій. Служба Сергія широким спектром засобів, від шантажу до підкупу, забезпечила лояльність силової верхівки до Гражини. Тихону набридло перемикати телеканали. Останній оплот у Полоцьку впав, і диктатор врешті змирився із цілковитою втратою влади. Телефонна слухавка марно гнала довгі гудки по лініях урядового зв'язку. Особисті номери найближчого оточення не відповідали. Це пояснювалось рядом причин – арешти, втечі, інфаркти, зрада тощо. Двері кабінету беззвучно прочинились. Керівник особистої охорони встав поруч проходу. Час на зволікання вичерпався. Ярошевич піднявся, зітхнув, вийшов. Секретна резиденція президента причаїлась серед начебто занедбаної військової частини. З фасадів будівель осипався тиньк. Вікна сіріли грубим шершавим пилом. Між бетонних блоків злітної смуги пробивались зелені паростки трави. Тихону видалось, що це крізь могильні плити проростає нове життя. Сумно посміхнувся. Шасі відстукали прощальний ритм по бетонних стиках, і борт здійнявся у повітря. Покидав буремну Білорусь, скеровуючись у благодатний рай Латинської Америки. Скинутий диктатор вмостився у зручному кріслі. Подумав, що це не найгірший фінал кар'єри. Все-таки далі чекала спокійна старість в розкішних апартаментах в тіні екзотичної флори. Сонячне проміння різало очі. Президент опустив шторку ілюмінатора. Пережиті хвилювання виснажили нервову систему. Важкі повіки сховали Тихона у пітьму, і він занурився у неспокійну дрімоту. Удар шасі об смугу вибив Ярошевича зі сну. Він поморщився. Видавалось, щойно заплющив повіки, наче лише кліпнув. Диктатор завовтузився у кріслі. Розтер долонями обличчя, так ніби намагався розгладити зім'яті аркуші думок. Перед Тихоном матеріалізувалась висока постать. Диктатор не впізнав особу, але важкий погляд півпрозорих сірих очей дав зрозуміти, що усе насправді гірше, аніж видається. Бориско жестом наказав піднятись. Президента обшукали та вивели із салону. Кілька секунд на трапі вистачило, щоб Ярошевич впізнав рідний Мінський аеропорт. Далі диктатора чекав броньований бус без вікон. Нетривала подорож. Вузький, темний коридор з бетонними, нетинькованими стінами. Брязкіт засову і низька камера зі шпариною загратованого вікна під стелею. Тихон сів на вологій від сирості нари та з іронічною посмішкою оглянув екзотичні плісняві культури на стінах. Охорона Ярошевича уже тривалий час знаходилась під цілковитим контролем Сергія. Імітація втечі екс-диктатора розігрувалась виключно для того, щоб переконати світову спільноту у його відсутності у Білорусі. Такий стан речей позбавляв Гражину ймовірного дипломатичного тиску зовні, а Тихона будь-якої допомоги в принципі. Клони влади. Гражина прийшлась вздовж моніторів. Із 4 екранів на неї розгублено дивились Тихони. В ділових костюмах, акуратно зачесані, ніяково вовтузились на самотніх стільцях серед пустих кімнат. Лише прискіпливе око могло розпізнати різних людей у двійниках колишнього диктатора. Гражина повернулась до Сергія і промовила: «Цікавий гарем залишив нам у спадок Тихон Ігнатович. Вони між собою знайомі?» «Ні, навіть не знають про існування один одного». «Угу. Я маю відгадати оригінал». Сергій смикнув плечима.
Оригінал тут відсутній. Тоді я не розумію мети цієї демонстрації. Гражина знову оглянула двійників скинутого президента. Позаду пролунала відповідь Бориско. Нам не потрібна така велика кількість дублікатів. Для операції «Інсайт» достатньо одного. Жінка не обернулась. Гмикнула на плаский жарт Сергія і сказала. Так залиште одного. Зараз потрібно відібрати двох. Видресирувати до бездоганності та фанатичної відданості нашій справі. У фіналі відібрати кращого. Так? Гражина не зрозуміла, в чому полягає її місія. Бориско пояснив. У мене відсутні достатні повноваження для утилізації надлишків. Пальці Гражини полоскотали кутики її губ. Жінка звернулась до одного із моніторів. Тоді я тебе наділяю відповідними повноваженнями. Залиш двох на свій розсуд. Повернулась до Сергія. А з моїми дублікатами ти мене познайомиш? Риси Бориско не ворухнулись. Бліді, сірі очі надалі байдуже дивились крізь Гражину. Спокійно відповів. Недоцільно. Недоцільно що? Знайомите? Брова Гражини поповзла на чоло. Недоцільно створювати та утримувати двійників. Гражина втратила інтерес до псевдодиктаторів і перевела розмову в інше русло. Ти надалі наполягаєш на Юстимі. Однозначно, ти ж не узурпаторка. Нехай Юстим очолить тимчасовий уряд. Все впорядкує, і ти спокійно та впевнено переможеш на демократичних виборах. Жодних ризиків. Конкуренти відсутні. Твоя популярність на піці. Гражина задумалась, і її мізинець знову торкнувся кутика губ. 2, 4 і оригінал. Гулка луна кроків попередила Тихона про скоре прибуття конвою. Пульс підлаштувався під суворий ритм. Уява рефлекторно почала будувати ймовірні сценарії чергового допиту. Брязкіт сталі змусив здригнутись. Відчинилось віконце кормушка у дверях камери. Ззовні рявкнуло. «Встати! Руки!» Ярошевич покірно висунув долоні в прямокутний отвір. Клацнули кайданки. «Обличчям до стіни!» Тихон підпорядкувався. Засови застогнали своїми металевими голосами і дозволили важким дверям прочинитись. Бранця вивели. Легкий поштовх конвоїра задав керунок руху. Ліворуч. Коліна Тихона заніміли. Ноги сплутались. Чому ліворуч? Чому не, як завжди, направо? Довгим підвалом, сходами догори, в сухі, моторошні від мерехтливого світла коридори, гнітючий, проте теплий кабінет слідчого, на довгий, виснажливий нічний допит. Чому ліворуч? Чому вниз? В лабіринти сирого підземелля. Канонада в скронях збивала думки в панічний хаос. Свідомість вперто відкидала очевидну відповідь. Безнадійне сподівання чіплялось за кострубаті бетонні виступи та змушувало сповільнювати рух. Ударом в лопатку конвоїр поновив втрачену швидкість. Тупіт кроків поглинув вологий ґрунт. Темрява огорнула довкілля. Затхле повітря згустилось. Тихон спазматично засопів. Думки в черепі стислись у крихітну пульсуючу болем точку. Погляд знайшов блякле джерело світла в кінці тунелю. Лампа розжарення містично жевріла тонкою павутинкою. Ледь чутно гула і гіпнотично манила до себе. Ярошевич захропів та додав кроку. Конвой не наздоганяв. Язик бранця прилип до піднебіння. Тихон з липким звуком відірвав його і гучно всмоктав вологе від сирості повітря.
Вольфрамова нитка загула потужним трансформатором. Шум безжально стиснув скроні. Тихон із силою замружився, спіткнувся і машинально розкрив очі. Під ногами в неприродній позі лежав Тихон. Тихон! У скляних білках відбивалась мерехтлива спіраль жарівки. На підвал обрушилась багатотонна тиша. Ярошевич закляк. В нескінченно довгому ступорі вглядався в мертві очі свого двійника. Позаду м'яко означились кроки катів. Тихон скинув голову, і потилиця вперлась в холодне дуло пістолета. Диктатор широко вирячив очі. Куля вихопилась із дула, прошила голову та зірвала з неї обличчя. Труп оригіналу повалився на тіла двійників. Ліквідатор відступив. Сергій нагнувся та у світлі ліхтаря переконався у належному виконанні вироків. Номер 2, номер 4 і прототип. Інтерв'ю. Юстим усміхнувся на провокаційне запитання журналіста. Ексклюзивне інтерв'ю для впливового міжнародного часопису позбавляло можливості давати необґрунтовані відповіді. Глава тимчасового уряду повів пальцями по краю різьбленого столу, оглянув свої нігті та склав руки у замок на коліні. Інтерв'юер терпляче чекав, не відводив очей від респондента. Юстим, все ще усміхаючись, відповів: «Я жодним чином не уповноважений приймати такі вагомі політичні рішення. Тимчасовий уряд слідкує лише за тим, щоб до обрання легітимної влади в Україні все відбувалось в межах правового поля. Тому відповідь ви можете отримати лише у майбутніх керманичів держави. Тим не менше, вам вдалося відвернути загрозу вторгнення зі Сходу». «Вторгнення?» – Юстим повагався. «Я б не застосовував таку термінологію. На мій погляд, це необґрунтоване твердження. Військові навчання Російської Федерації нічим не загрожували суверенітету Республіки Білорусь. Проте я вважаю, що дружні стосунки між сусідами – це у першу чергу заслуга вправної дипломатії. Ці дипломатичні здобутки, якимось чином вони вплинуть на зміну курсу нових політичних сил? Такі речі потрібно уточняти у самих політичних сил. Наразі у Білорусі дозволені усі партії. Республіка обрала шлях демократії, шлях верховенства права. І майбутні реформи будуть спрямовані на втілення даних цінностей у життя. Першим кроком стануть чесні та прозорі вибори президента, а згодом і парламенту. Устим повільно кліпнув і додав: «Водночас республіка не має наміру псувати дружні стосунки з найближчими сусідами». В очах журналіста промайнула іскорка. «Справді? У Білорусі дозволені всі партії, це так, включно навіть з оновленою партією попередньої влади, але вона не представлена у тимчасовому уряді, її просто не допустили». Усмішка Юстима стала ширшою. «Повернути важелі влади тим, у кого їх відібрав народ. Білоруси цього не зрозуміють. Вибори покажуть, в кого який відсоток прихильників серед громадян. Все абсолютно відкрито і чесно». «Але ви не заперечуєте, що являєтесь наближеною персоною до лідерки найбільш популярної політичної сили, пані Гражини Кривіч?» Знову завуальоване та безпідставне звинувачення. Юстим відверто поблажливо глянув на інтерв'юера. «Звісно, як і решта членів даного уряду, я брав безпосередню участь у поваленні тоталітарного режиму. Звичайно, що тоді всі змагарі об'єднались заради єдиної мети та діяли монолітною силою». Юстим переклав руки на підлокітники крісла. Продовжив: «Проте тепер настав час для дискусій. Мої погляди у багатьох речах принципово відрізняються від позиції Гражини Казимирівни.
Зараз утворена мною партія веде підготовку до передвиборчих змагань у парламент, і я сподіваюся, що вона здобуде гідний відсоток та стане впливовою опозиційною силою. Журналіст хутко зробив кілька поміток в електронному планшеті, подумав та спитав. «Отож ви не піддаєте сумніву перемогу пані Кривіч?» Юстим змінив позу, надав їй натяк на зверхність, зумисне дратував опонента, витримав коротку паузу і відповів. «Будемо дивитись правді у вічі. Найвагоміший вклад у спільну справу, безперечно, належить Гражині Казимирівні, чим і зумовлена її колосальна популярність серед народу. Малоймовірно, що хтось із кандидатів у президенти зможе за такий короткий термін передвиборчої агітації схилити до себе більшість виборців. Це можна віднести і до майбутніх виборів у національні збори. Її партія – безперечний лідер. Ваш рейтинг доволі високий. Чи не вважаєте ви, що призначення вас очільником тимчасового уряду дозволило пані Кривіч позбутись головного конкурента? Насамперед, мене призначили. Членів тимчасового уряду обрав загальний з'їзд політичних сил. Юстим сховав усмішку. Ви зловживаєте маніпулятивною формою запитань. Журналіст проігнорував зауваження. Надалі вимагав поглядом відповіді та врешті отримав її. «Я не маю наміру змагатись за президентське крісло». Інтерв'юер кивнув, поводив стилусом по екрану планшета і знову підняв очі до респондента. «Що стосується втечі Тихона Ярошевича, чи відоме вам місце перебування колишнього диктатора і які правові заходи вживатиме уряд щодо нього?» Правові заходи вживатиме головний прокурор, але він наразі теж десь переховується, тому доведеться дочекатись затвердження нового. Жарт не викликав реакції у журналіста, і Юстим продовжив. Достеменно відомо, що Тихон Ігнатович вилетів на приватному літаку із закритого аеродрому в Міорах. Борт покинув повітряний простір Білорусі 8 днів тому, приблизно о 16-й годині, на стику кордонів Латвії та Російської Федерації. Обидві зазначені країни заперечують появу літаків у своєму небі. Юстим розвів руками та додав. Без коментарів. Каліфорній. Досконалий порядок у кабінеті проректора нагадав Гражині хірургічну палату. Стерильність приміщення жодним чином не асоціювалась із Інститутом атомної енергетики. Президентка начебто ненароком зрушила кіпку аркушів на столі, і Владислав Омельянович одразу відновив порушену робочу ідилію, при цьому не втративши нитки розмови. Гражина подумки усміхнулась. Повела плечима та жестом обірвала потік наукових термінів. Владислав насупив сиві, акуратно підстрижені брови, але перервався. Гражина пояснила свою нетактовність. «Мені мало про що говорить означення «мізерна критична маса». Науковець відіграв пальцями по столу нескладний пасаж та роз'яснив. «Для того, щоб ядра Каліфорнії почали розпадатись, достатньо всього 2 грамів матеріалу». Професор не зустрів розуміння і перефразував. «Наперсток даного елементу вибухне з потужністю бомби, скинутої на Хіросіму». Гражина повела бровами та з неприхованою тривогою мовила. «Кілька квадратних кілометрів Білорусі засіяно тонами». Нетерплячий жест науковця обірвав запитання. «В тій формі, яка міститься в залишках метеорита, Каліфорній не здатний самостійно. Для цього ізотоп потрібно модифікувати в...» Владислав замовк і поморщився. Втамував роздратування та повів далі. «Менше з тим, я не буду читати вам лекцію з нуклеарної фізики. Для цього доведеться витратити кілька семестрів.
Важливо те, що небесне тіло залишило по собі практично невичерпний ресурс хімічного елементу, котрого на планеті Земля не існує в принципі. Професор поправив акуратно вкладене сиве волосся. Продовжив. Одна атомна станція, що працюватиме на Каліфорнії, забезпечить Білорусь електроенергію на сторіччя. Кілька станцій – всю Євразію. Правильна інвестиція, і республіка в короткій перспективі перетвориться на енергетичного магната світового значення. Угу. Гражина виклала лікті на стіл та оперлась на кулачки підборіддям. Почухала великими пальцями кутики губ. Каліфорній відсутній на планеті, але його властивості так досконало відомі? Владислав зітхнув і прикрив на секунду повіки. Гражина вловила стримане пересердя в міміці проректора. М'яко усміхнулась і похилила голову. Прошу вибачити мою некомпетентність і виявити крихту терпіння. Каліфорній синтетично вивели в середині ХХ століття в США. У Радянському Союзі під час гонитви озброєння із Каліфорнією намагались створити новітню атомну зброю – атомні кулі. Тобто ядерні бомби для кулеметів? Професор скривився, і президентка примирливо показала долоні. Знову стиснула кулачки та оперла на них підборіддя. Доповнила запитання. Але розвитку ця програма не отримала. На чому стала проблема? На відсутності Каліфорнію. Ага. Владислав дещо нетерпляче поворушив м'ясистими губами та продовжив пояснення. Там, крім цього, виникла маса проблем, махнув рукою у неозначеному жесті. Суттєве тепловиділення. Набої потрібно було зберігати у холодильниках. Куля видавала 5 Вт. За стрільцями довелось би возити цілі рефрижератори. В самому патроні вибуховий елемент розділяла крихка перемичка із берилію. Перегрів міг викликати самовільний вибух. І зазвичай так і відбувалось. Боєприпаси клинились в стволах, застрягали в патронниках? Професор уважно поглянув на Гражину. Її обізнаність в питанні виявилась дещо більшою від очікуваної. Президентка продовжила. Проте сучасні технології можуть вирішити складнощі, що були нездоланні 100 років тому. Можуть, погодився проректор. Гражина відкинулась на спинку стільця, ковзнула поглядом по стелі кабінету. Владиславе Омеляновичу. Так. Новітню атомну електростанцію варто будувати прямо в Калачах? На, так би мовити, посланих із неба родовищах Каліфорнію? Погляди зустрілись. Науковець відповів. З точки зору раціональності – так. Але в даному випадку підозрюю, що вирішальним аспектом є конспіративність, а не логістика. Тому відповідь – ні. Я б радив закрити зону катастрофи під будь-яким більш-менш правдоподібним приводом, а самі енергоблоки розмістити якнайдалі. Наскільки небезпечний Каліфорній, якщо раптом виникнуть аварії або… Владислав примружив очі та знову поправив зачіску. Вам інтересно, які будуть наслідки після вибуху? Колосальні руйнації і… Один надзвичайно цікавий аспект. Я так розумію, саме він вас і цікавить найбільше, Гражино Казимирівно. Президентка підняла брову, виказуючи нетерпляче зацікавлення. Професор створив на губах подобу усмішки і додав. Жодного радіаційного зараження після вибуху. Гражина склала руки на колінах та подалась трішки вперед. Науковець повів далі. Період розпаду даного ізотопу складає кілька днів. Через тиждень місце ураження можна вільно займати регулярними, рятувальними військами. Але в будь-якому разі потрібні випробування, і бажано їх провести там, де про них ніхто не дізнається. Я вас почула. Президентка помовчала, об'єктивно розважила,
що жодна із впливових країн не дозволить кволій Білорусі перетворитись на нового світового домінанта енергетики. Щоб захистити право на свій, дарований небесами мирний атом, його потрібно спочатку вмонтувати у патрони та озброїти цими мініатюрними ядерними бомбами війська республіки. Це розуміла президентка майже незалежної держави. Це розумів проректор Інституту атомної енергетики. Гражина торкнулась краю уст вказівним пальцем і сказала: «Владиславе Омельяновичу, ви отримаєте максимальний в межах спроможностей уряду бюджет. Списки науково-інженерного складу, що має обслуговувати проект, подайте на узгодження в Службу безпеки, особисто Бориску Сергію Романовичу». Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Леонід Данільчик. Зворотна сепарація. Пригодницький мікророман в епізодах. Альтернативна історія з елементами наукової фантастики. Частина 2. З варягів у греки по євразійському шлагбауму. Повернення в монархізм. Затишне кафе в центрі польських Сувалок тішило око рядами різнобарного алкоголю. Антон неквапно вивчив шеренги спиртного, опустив погляд на фальшиву усмішку бармена і буркнув: «Ройбос!». Поляк припинив світитись, і нещиру радість змінило відверте розчарування. Антон не став спостерігати, як бармен порається з приготуванням чаю, сів за столик. Мініатюрна офіціантка принесла чайничок, чашку, блиснула інкрустацією в крупних верхніх різцях та зникла. 7 років тверезості далеко не останній чинник, що дозволив Антону зробити блискучу кар'єру в ССО Литви та суттєво посприяти становленню свого патрона на монарший престол. Новоутворена монархічна конфедерація щойно прийняла у своє лоно новий суб'єкт, і Велике князівство Литовське та Латвійське стало ще й естонським. Численна білоруська еміграція і представники прусів, давно забутого балтійського народу, вимагали додати до назви князівства слова «руське» та «пруське». Проте уряд під проводом шляхетного потомка Гедеміновичів, князя Модеста Сабоніса, обережно ставився до поданої меншинами пропозиції. Таке найменування держави автоматично натякало на територіальні претензії щодо західних земель Білорусі, а також на усю Калінінградську область РФ, колишню вотчину асимільованих прусів. Антон згорбився над смартфоном і, як більшість інтернет-залежних обивателів планети, занурився в каламуть світової мережі. Стаття, що його зацікавила, містила компетентну оцінку шанованого експерта. Аналітик детально розбирав причини та ймовірні наслідки ратифікації естонським парламентом закону про вступ Естонії до Великого князівства Литовського та Латвійського і утворення ВКЛЛЕ. Текст містив наступне. Чим обумовлюється такий начебто нетривіальний і навіть разючий феномен, як утворення конфедеративної монархії на ґрунті 3 європейських республік? До того ж пострадянських, викладав свою думку експерт на електронній сторінці веб-видання. Нічого особливого. Жир добробуту обволік помисли маленьких народів, і їм заманулось величі та пафосу. Проте утворення мініатюрних балтійських королівств виглядатиме доволі кумедно. Потрібен історичний ґрунт, фундамент.
Тож відродження колись могутнього ВКЛ в новій інтерпретації ВКЛ-ЛЕ виглядає солідно. Антон налив з чайничка ароматної рідини і посунув пальцем статтю. Глянув на те, як інтенсивно парує чашка, і вирішив почекати, доки напій дещо остигне. Продовжив читання. Так це мало б виглядати для широких світових мас, але реалія насправді кардинально інакша. Причиною такого об'єднання є страх. Так, страх. Пригадайте, що в Литві існують треш-атракціони, де охочих на кілька днів занурюють в побут радянського концтабору у ролі в'язня. Це не просто ідіотська екстремальна розвага. Це постійне нагадування молоді про те, що пройшли попередні покоління. І те, що такі жахи можуть легко поновитись у майбутньому. Колективний Захід переконаний, що після революції в Білорусі загроза розширення Російської імперії змістилась на східні кордони цієї республіки та віддалилась від Європи, що Білорусь уже не сателіт РФ, а буферна зона. Проте це пелена, омана. Відверто, чим відрізняється режим Кривіч від режима Ярошевича? Показовою демократією? Що побачив світ за її 7-річне правління? Безальтернативні вибори і переобрання на другий термін? Очевидно, що невдовзі будуть внесені зміни до Конституції і Кривіч продовжить своє правління. Гражина Казимирівна несеться у віртуозному танці на двох стільцях, але така еквілібристика рано чи пізно закінчиться карколомним падінням. Тож Білорусь абсолютно не утворює собою жодного буфера, а навпаки, швидше несе у собі загрозу. Демонстративна стабільність республіки – це насправді марафон по лезу ножа. Антон втер ніс. Сьорбнув чай і виплюнув його назад у чашку. Подумки прокляв рекламу напою. В роті залишився присмак сирої затхлої соломи. Але чого боятись постійним членам НАТО? Проте причини для хвилювання насправді існують. Ключові учасники Альянсу зайняті власними проблемами. Британія загрузла в ірландському питанні. Активізувалась терористична ІРА – Ірландська республіканська армія, що вимагає остаточного звільнення північної частини острова. Туреччина сконцентрована на проекті Великий Туран – об'єднання тюркських держав Середньої Азії – Казахстан, Узбекистан, Туркменістан, Киргизстан, а також Азербайджану. Протекторат турків сильно дратує Китай, що має свої потужні амбіції в даному регіоні. Кіпр за допомогою Греції намагається скористати ситуацію та відновити повний контроль над островом. Захоплена турками північна частина от-от спалахне. Водночас протистояння в Середній Азії використовують США задля посилення домінування в акваторії Тихого океану. Парламент Штатів близький до визнання незалежності Тайваню. Китай розцінить такий крок як порушення своєї територіальної цілісності та неминуче окупує острів, що може призвести до зіткнення двох наддержав. Тож увага найвпливовіших учасників Альянсу далека від Східної Європи, і маленьким балтійським державам варто остерігатись імперських апетитів Росії. ВКЛ-ЛЕ не безпідставно вважає, що Білорусь надалі залишається маріонеткою в руках РФ. Антон відірвав очі від екрана телефона. Оглянув пусту залу. Ковзнув поглядом по офіціантці та повернувся до статті. Один невірний крок Гражини Кривіч і Росія компенсує втрату свого впливу на Закавказі та Середній Азії через розширення територій на захід. Воєнний локомотив РФ підімне під себе Білорусь і по інерції посуне далі.
Зупинять його лише береги Балтійського моря. Хвалена 5 стаття запустить військово-бюрократичну машину НАТО. Почнеться 60-денна програма консультацій. 2 місяці генерали Альянсу будуть поважно надувати щоки на різноманітних самітах, а в цей час Псковська і Калінінградська групи військ розтопчуть крихітні армії Балтійських держав та вимиють закривавлені чоботи у хвилях Фінської затоки. А далі? Далі почнеться довге дипломатичне врегулювання із грізним брязканням ядерної зброї, котру ніхто ніколи не застосує. Тому Велике князівство насправді завуальований військовий союз. Монархічна форма правління обрана не випадково. Це фактично прикрита пафосом вертикаль воєнної диктатури. Так би мовити, машина швидкого реагування у потужному агрегаті повільної дії – НАТО. Дана унія дасть можливість витримати перший удар і не потрапити під окупацію, доки Альянс розкручуватиме свої бюрократичні механізми. Підійшла офіціантка. Зібрала на тацю посуд. Антон виклав лікті на стіл, склав долоні в замок і оперся на нього носом, ховаючи таким чином свої губи від огляду. Дівчина пригнулась, протираючи столик, і чоловік тихо промовив: «День Ікс я повідомлю згодом». Не зирнувши на рахунок, Антон поклав на тацю кілька купюр разом із непримітним конвертом. Отримав широку вдячну усмішку з інкрустованим у верхній різець камінцем і неквапно покинув приміщення. В посланні містились докладні інструкції для місцевої агентури. Мазури, потомки зниклих прусів, повинні зненацька згадати про своє етнічне коріння та в кооперації із тутешніми білоруськими емігрантами організувати масові протести з вимогою надання їм широкої національної автономії на півночі Польщі. Сувалки, як центр заворушень, Антон вибрав здебільшого через географічне розташування. Невелике повітове місто знаходилось рівновіддалено від Білорусі, ВКЛЛЕ та Калінінградської області. Хоч адміністративно воно рахувалось в Підляському воєводстві, проте етнічно належало Мазурії. Попередня угода. Завершились брифінги, останні акорди міжнародного саміту. Чиновники відповіли пустослів'ям на банальні запитання журналістів. Порт Клайпеде повернувся у свій звичний ритм роботи з попутним засміченням Балтійського моря. Вантажно-пасажирське судно торгового флоту Білорусі Кастусь-Калиновський байдуже коливалось на хвилях в очікуванні свого завтрашнього дебютного завдання. «Ви єдина держава без виходу до моря, котра має свій маленький торговий флот». Куделко відпустив поручень тераси та повернувся до Юстима. Юстим спіймав нотку іронії в усмішці міністра закордонних справ України та здивовано повів головою. Жестом запросив його пройтись. Крокували мовчки. Степан чекав, і Юстим врешті порушив тишу. Продовжив розмову, наче фрази не розділялись тривалою павзою. 3 кораблі складно назвати флотом, проте ми плануємо розвивати цей напрямок. Куделко зирнув на співрозмовника, поправив окуляри на переніссі. Надалі з Калінінградським суднобудівельним заводом? Янтарем? Ні. Ми воліємо не класти усі яйця в один кошик. Тому і Кастусь базується тут, у литовській Клайпеді, а не в російському ексклаві. Юстим шумно вдихнув та поморщився від портових запахів. Політика Білорусі багатовекторна. Степан кивнув, уточнив. І один з векторів спрямований у наш кошик? І на ваші яйця.
перезирнулись. «Я маю на увазі суднобудівельні потужності України», – пояснив Юстин та додав. «Ну і, звісно, можливість базування у ваших чорноморських портах». Дипломати стримано засміялись. «Вас не бентежить логістичне плече?» – наївно спитав Степан. «Наші морські береги вдвічі далі від Мінська, ніж Балтійські». Цю дрібну заваду, впевнений, легко вирішить розвинута залізнична інфраструктура. Значно важливішими є переваги українських суден. «Подвійне призначення?» – з розумінням промовив український міністр. Зупинились і машинально роззирнулись. Очищений службами безпеки простір безлюдно сумував. Куделко продовжив. «Здатність торгівельного судна перетворюватись на військовий корабель – це, безперечно, чудовий задум. Проте великокаліберна гармата на зерновозі буде викликати збентеження у міжнародних митних служб. Мова йтиме здебільшого за рефрижератори і ніяких гармат. Невеличкий, малопомітний злітний майданчик для зграйки дронів». «Ройові загони». Дипломати рушили, і Степан повів далі. «Жала ваших бджілок такі ж високоефективні, як і новітні атомні електростанції?» Юстин стримав бажання швидко зирнути на співрозмовника. Обдумав отриманий натяк на ядерні заряди в черевах дронів. Зважив, наскільки український дипломат може бути обізнаний в секретному проекті з використанням Каліфорнію. Вирішив, що жодним чином. Про наявність хімічного елементу в метеориті знало лише вузьке коло людей. Білорусь закуповувала та збагачувала таку кількість урану, щоб можна було виправдати стрімкий ріст енергетики. МАГАТЕ отримувало доступу усюди, куди воно прагнуло дістатись. Так принаймні вважали очільники Міжнародного агентства з атомної енергетики. Проте в Україні однозначно про щось здогадувались. Білоруський дипломат байдуже відповів. «Не вбачаю зв'язку». Степан уважно поглянув на колегу та промовив. «Україна відкрита до співпраці, особливо у сфері енергетики, скажімо, АЕС Белатома на водах Десни». Чоловіки широко усміхнулись навзаєм. Лінія Куделка зробилась для Юстима зрозумілою. Україна взамін на базування білоруського начебто торгового флоту прагне отримати новітні технології, котрі живлять енергетику Білорусі. Юстим заклав руки за спину та спитав. «Ви бажаєте, щоб ми власноруч збудували на вашій території скриньку з усіма нашими технологічними таємницями?» Куделко промовчав, і співрозмовник продовжив. «Формат нашої зустрічі надто вузький для прийняття таких масштабних рішень. Проте будемо вважати, що ми порозумілись і перші кроки до співпраці зроблені». «Безперечно». Підкорення космосу. Владислав Омельянович із терплячістю голодного крокодила спостерігав за методичною метушнею теплокровних істот у фірмових куртках Spin Lounge. Працівники компанії боязко нітились під холодним всевидячим оком сивого професора. Співробітники Інституту атомної енергетики звикли до автократії проректора і злегка посміювались над збентеженням американців. На першому ж засіданні Владислав одним швидким пасажем старечих пальців збив увесь наліт зверхності з керівництва штатівської компанії та на власний розсуд визначив ієрархію взаємостосунків у змішаному колективі. Верхівку харчового ланцюжка науковців безапеляційно посів сам проректор. Робота над пілотним запуском космічного супутника за посередництвом наземної центрифуги протікала швидко.
Монтаж та випробування установки пройшли очікувано успішно. Закордонні спеціалісти з полегшенням видихнули, і повітря, сперте науково-тоталітарними традиціями Білорусі, дещо розрідилось. Помпи припинили свій шепіт. Вакуумізація установки завершилась. Тепер 100-метровий диск не стиратиметься об повітря на швидкості 2 км за секунду. Гігантське колесо, нахилене до горизонту під кутом 35 градусів, почало свій неквапний розгін. Люди затихли. Дрібні краплі збентеження просочились навіть у скам'янілу душу Владислава. Лінійна швидкість на краю диска сягнула потрібних 7488 км на годину, і снаряд водночас із противагою від'єднались від пускового колеса. Ракета розірвала мембрану та стрімко розсікла простір. Ошпарене швидким польотом повітря заверещало. Нездатний випередити джерело свого виникнення звук зривався спресованими хвилями з носа снаряда і падав на землю глухими вибухами. На моніторах замиготіли цифри: температура, швидкість, координати, відстань. За кожним символом уважно стежили кілька пар зосереджених очей. Лише Владислав меланхолічно проводжав поглядом яскраву зорю у її спекотному протистоянні із шарами атмосфери. Об'єкт припинив віддалятись і втомлено почав хилитись в сторону горизонту. Стрепенувся, наче від першого шоку. Скинув втому і спалахнув другим диханням. Снаряд сягнув висоти у 60 кілометрів, і автоматика запустила ракетний двигун. Для досягнення першої космічної швидкості залишилось лише крихітне зусилля. Всього 54 секунди. Довгих, неймовірно довгих 54 секунди. Науковці та інженери напружено слідкували за зміною даних на моніторах. Остання мить і... Вибух галасу змусив Владислава насупитись. Він суворо оглянув нестримну радість змішаного колективу, облизав м'ясисті губи і повернув погляд уже пустому небу. Перший штучний супутник Білорусі вийшов на орбіту Землі. Він витримав навантаження, і зараз міні-двигуни коригують його рух в заданому напрямку. Нарешті маленька республіка увійшла у когорту космічних держав із своєю мирною, як наполегливо наголошувала Гражина Казимирівна, програмою освоєння навколоземного простору. Невдовзі світова спільнота із штучно натягнутими посмішками вітатиме Білорусь із досягненнями, що реалізувались у такий нетривіальний спосіб. Проте світ швидко забуде про дитячі ігри маленької держави у підкорення космосу. Хоч продуктивність установки та дешевизна пусків дозволяла запускати до 2 супутників на добу, вони могли виходити лише на низькі орбіти і нести критично мало корисного навантаження. Такі літачки майже не мали практичного застосування. В цілому, ця програма видавалась показовою виставою з розрахунком виключно на внутрішню аудиторію Білорусі. Звичайне марнославне викидання бюджетних коштів на орбітальне звалище. Головний інженер Spine Lounge наблизився до проректора Інституту атомної енергетики та простягнув руку. Очільник інституту несподівано міцно стиснув долоню, і широка американська усмішка дещо скривлено заклякла. Владислав мовчки прийняв привітання. Відповів вічливим кивком і сухо з важким слов'янським акцентом спитав: «Скільки часу потрібно на підготовку наступного пуску?» Інженер розгублено покліпав та невдало спробував вивільнити руку. Опустив погляд на замок рукостискання і мляво відповів: «Продуктивність може сягати 2 пусків на добу». «А реально?» «Завтра». Професор кивнув, відпустив онімілу руку співрозмовника та наказав: «Завтра 2 пуски!»
Ваш персонал пройшов повну атестацію, запротестував інженер. Рівень кваліфікації більш ніж достатній для самостійного обслуговування. Наші обов'язки по контракту виконані, тож ми згортаємо... Завтра 2 пуски, 2 успішні пуски. При такій інтенсивності знос системи складе... Низький голос проректора знову грубо обірвав пояснення. Ніхто не буде галопом засмічувати небо. Звичайна перевірка задекларованих характеристик. 2 успішні пуски і забирайтесь геть. Владислав Омелянович, не прощаючись, повернувся до співрозмовника спиною і почав поволі віддалятись. В прощальній репліці професора містилась лише частина правди. Уряд республіки не вважав ядерні заряди Каліфорнію непотребом, проте і афішувати масові запуски не мав жодного наміру. Через 2 місяці проект офіційно заморозять, як недоцільний і такий, що не виправдав сподівання. Проте супутники із атомними жалами надалі будуть шаленим темпом наповнювати навколоземний простір. Випробування. Вантажно-пасажирське судно «Кастусь-Калиновський» вийшло на потрібні координати у нейтральних водах, якнайдалі від будь-яких створених людьми об'єктів. Хвилі Індійського океану здіймались трикутними пірамідами, іначе рухомі гірські хребти поважно просувались вздовж його бортів. Погодні умови задовольняли, і капітан подумки подякував морським і небесним богам за сприяння. На воду опустились шлюпки. Разом з ними негабаритні макети бойових кораблів і субмарин. Іграшкові крейсери несли на собі клітки з мавпами. Хвилі жбурляли бранців по тісних в'язницях, і тварини вологими очима озирались на байдужі обличчя моряків. Моделі підводних човнів складались із глухих камер, розділених броньованими стінками різної товщини. Там, у повній темряві, зі скупим запасом кисню містились піддослідні коти, щурі та миші. Матроси відійшли від Кастуся, пустили мавпячі крейсери дрейфом, а макети субмарин занурили на різну глибину за допомогою буїв. Переконавшись у плавучості мішеней, повернулись до судна. Двигуни корабля загуділи, і Кастусь покинув плавучі в'язниці. Віддалився на безпечну відстань від місця випробувань. Капітан дав шифрограму на базу. Радіохвилі сягнули Мінська. Владислав Омелянович вкотре звірив координати, оглянув генералів та зупинив погляд на Гражині Казимирівні. Президентка ледь помітно кивнула. Тонкі пальці професора, обтягнуті наче чужою дряблою шкірою, відбили код пуску на клавіатурі. Тепер сигнал із Мінська помчав увесь. Безперешкодно пройшов усі шари атмосфери та заклав людську волю в електронний інтелект супутника. Механіка підкорилась, відкрила черевце та випустила своє смертоносне дитя у простір. Мініатюрна ракета помчала у заданому керунку на вказані координати. Сягнула потрібної точки, круто розвернулась та рвонула вниз. Тертя об повітря розжарило корпус снаряда. Матеріал обмяк. Перемички всередині лопнули, і відокремлені ємності із Каліфорнієм зліпились в єдину критичну масу. Форма ракети скерувала вибух концентрованим променем додолу. В небі Індійського океану блимнув малопомітний спалах, і на дрейфуючі мішені обрушилась радіоактивна злива. Часточки увірвались в броню макетів. Бомбардування вибило із кристалічної ґратки металів їхні власні електрони. Кожна наступна перегородка в десятки разів збільшувала концентрацію атакуючих елементів. Тваринний екіпаж миттєво вигорів у короткій агонії.
Мішені мимоволі виконали роль потужних підсилювачів. До морського дна помчала в 100 крат інтенсивніша ударна хвиля, попутно випалюючи усю живу плоть на своєму шляху. Поруч броньованих могильників виринули трупи обпечених мешканців океану. Електромагнітна хвиля вибуху розлетілась у всебіч. Вся електроніка в діапазоні її дії вийшла з ладу. Капітан Кастуся оглянув прилади. Левова частка згасла, решта табло показували нісенітницю, тож показам радіометрів та дозиметрів довіряти не доводилось. Залишалась надія, що судно відійшло на достатньо велику відстань, щоб екіпаж не отримав опромінення. Корабель безвольно гойдався на хвилях. Стальний дрейфуючий острів, населений безпомічними людьми, нездатними навіть надіслати сигнал СОС. На горизонті окреслився силует корабля. Капітан Кастуся стис зуби. Серце завмерло. По жилах пробігли крижані потоки. Секретні випробування опинились перед загрозою викриття. Капітан приклав до очей бінокль, і оптика дозволила роздивитись національні кольори Білорусі на стязі судна, що наближалось. Через тривалу відсутність зв'язку із Кастусем центр дав наказ псевдозерновозу «Скорина» рухатись у квадрат випробувань. Відкриття новітніх біологічних видів. Аркуш доповіді капітана Кастуся налякано тріпотів під суворим поглядом Владислава Омельяновича. Професор тримав його вертикально на рівні очей, наче читаючи напросвіт. «Я все ж не зовсім розумію, як», – нагадав про свою присутність Бориско. Науковець відірвався від читання і оглянув керівника контррозвідки, мов недоречний, громісткий меблевий атрибут в педантичній царині свого кабінету. Сергій знову виявив ознаки життя. Макаки на поверхні макетів просто здохли. Під прямим безпосереднім ударом. І без жодних опіків. А гризуни на нижньому ярусі субмаринок зашкварились в безформні однорідні запіканки. Чим більше прошарків броні захищало тварин, тим сильніших ушкоджень вони зазнали. Погляд Владислава потемнів від нетерпіння. Сергій продовжував. А з трупами океанічної риби ціле попурі. Від нульових травм до стану вугля. Професор мовчки, показово повільно поклав доповідь у відповідну теку. Взяв чистий аркуш і накрив ним чашку гарячого чаю. Почекав, доки пара деформує папір, та приклав вологий круг до цукернички. На пляму прилипли біло-прозорі кристали. Владислав повернув сторінку у вертикальне положення. Іншою долонею показав Сергію середній палець. Бориско не зважив на образливий жест, розуміючи, що професор або не в курсі, або не надає значення утвореній символіці. Проректор розтлумачив. Палець – це електрон, котрий вивільнився внаслідок спрямованого вибуху снаряда. Приклав середній палець до великого і дав легенького щигля по чистій стороні аркуша, якраз в центр вологої плями. З другого боку листка посипались кристали. Професор з розстановкою продовжив. Часточка вдарила по верхньому ярусу броні і вибила з його кристалічної ґратки десятки електронів, як мій палець цукринки. Ці електрони своєю чергою пронизали біологічний матеріал в камері та атакували наступну перегородку. Кожен з них вибив з неї ще десятки нових часточок. Чим товстіша стінка, тим більше елементів вивільнялось. Так шар за шаром інтенсивність ударної хвилі зростала. Владислав акуратно згорнув на аркуш просипаний цукор та опустив в урну поруч столу. Склав руки в замок та поклав на стільницю.
дещо подався корпусом до співрозмовника. Демонстрація стриманого роздратування не збентежила Сергія. Він пожував губи і вголос підсумував. Тобто наші макети багатократно підсилили ударну хвилю і погнали її на океанське дно. Професор підтиснув м'ясисті губи і повільно, схвально кивнув. Доповнив пояснення. Котра і викликала локальне масове вимирання місцевої флори та фауни. Істоти, котрі знаходились безпосередньо під макетами, спеклись у вугілля. Решту спіткала доля мавп. Смерть без суттєвих опіків. Владислав відкинувся на спинку стільця. Зирнув на годинник і зрозумів, що розмова з Бориско відібрала надто багато часу, тож сьогодні він уже не братиметься за жодні починання. Професор розслабився, склав руки на животі та поцікавився безбарним голосом. Біологи вже знайшли пристойний привід, під котрим представлять свої відкриття науковій спільноті? Які відкриття? Відверто не зрозумів Бориско. Невідомих досі глибинних мешканців Індійського океану. Скорина назбирав біоматеріалу на кілька Нобелівських премій. Співрозмовник промовчав, і Владислав іронічно повів далі. З дна піднялись трупи істот, котрих ще не бачило наукове око. Організовувати локальні штучні вимирання для відкриття нових видів глибоководної флори – це доволі новаторський і оригінальний спосіб досліджень. Науковий світ дещо збентежиться від такої методики. Сергій поморщився на своєрідний гумор професора. Його займали зовсім інші питання, тому він просто відмахнувся. Це проблеми біологів. Владислав сухо усміхнувся одним кутиком губ. Не варто випускати такі речі з поля зору. Бориско не відповів. У тоні професора не було глузливих нот, і Сергій проаналізував почуте. Незрозумілі сенсаційні відкриття притягнуть зайву увагу, виринуть суперечності, з'являться запитання. В недоречних місцях матеріалізуються журналісти. Таємниці випробувань загрожуватиме розголос. Такого розвитку подій варто уникнути. Помовчали. Владислав дав можливість Бориско завершити свої роздуми та відбив простенький пасаж по столу, натякаючи на закінчення аудієнції. Сергій жестом попросив ще секунду уваги і запитав. Отже, єдиний реальний захист – бетон? Професор скривився, виказуючи сильний сумнів. Покрутив у просторі розчепіреною п'ятірнею правиці та висловив своє судження. Частково. Захований в бункерах особовий склад не зможе уникнути ураження. Він буде здатний ще певний час виконувати якісь дії, але... Це не захист, це відстрочка. І останнє, запевнив співрозмовника Бориско. Наскільки ймовірно, що наші випробування виявили? Неймовірно, малоймовірно, усміхнувся проректор та втомлено пояснив. Мала інтенсивність вибуху, швидкий час співрозпаду. Навіть якщо десь щось якимись супутниками і зафіксувалось, це віднесуть до категорії якихось природних явищ. Можливо, обізвуть аномаліями, але з випробуваннями ядерної зброї точно не проасоціюють. Бориско повторив пасаж Владислава, ознаменовуючи, що повністю задовольнив свою цікавість, чим викликав у професора стриману усмішку. Подякував, підвівся і покинув кабінет науковця. Визволення або інсайт. На 3 моніторах одночасно відображались надзвичайно схожі події. Президент Ярошевич приймав шанованого гостя. Сам гість залишався за кадром. Екрани відображали лише господаря. Перший фільм являв собою документальний запис, реальну зустріч уже покійного президента. 2 інших – докладне інсценування цієї події його двійниками. Тихоном номер 1 і Тихоном номер 3,
дублікатами диктатора, котрим пощастило пройти перше коло відбору і уникнути страти. Двійники не підозрювали про існування один одного. Їх обох ретельно готували до ризикованої та дуже амбіційної операції «Інсайт». Складні, тривалі процедури нейролінгвістичного програмування перетворили колишніх підставних ляльок на радикальних ідейних фанатиків, беззастережно відданих своїм новим господарям. Наразі тривав фінішний етап відбору. Переможця чекала відповідальна місія, аутсайдера – смерть. Психоаналітик почергово запускав на короткий час відтворення, ретельно відстежував жестикуляцію та міміку тихонів і ставив на паузу. Робив помітки, знову порівнював записи. Прискіпливу процедуру порівняння порушив легкий протяг. Позаду безшумно відчинились двері. Аналітик не обернувся. Доступ до кабінету, крім нього, мала лише одна особа – Бориско. Психолог завершив робити зауваження. Вклав документи у відповідні теки з позначками Тихон-1 і Тихон-3. На останній чиркнув малопомітну галочку олівцем. Це значило, що аналітик віддає перевагу дублікату номер 3. Сергій нахилився над столом, зирнув на психолога. Той запустив усі 3 записи. Бориско довго спостерігав, але так і не зміг визначити, на якому моніторі відображається оригінал диктатора. Такий рівень підготовки агентів задовольнив Сергія. Він взяв теки. Помічену поклав зверху. Вибір було зроблено. Бориско кивком попрощався та вийшов. Семен крутився в м'якому глибокому кріслі за масивним дубовим столом. Млосно оглядав багатий інтер'єр кабінету. Увійшов Бориско, сів на край столу однією сідницею та іронічно спитав: «Вигріваєш собі гніздечко?» Семен скосився на співрозмовника, проігнорував запитання, обвів рукою простір, вказуючи на обстановку в приміщенні, і з такою ж іронією уточнив: «А не занадто жирний антураж для начальника КДБ? Це просто якась антикварна лавка, а не робочий кабінет». Сергій викотив нижню губу, помовчав і пояснив: «Керівник такого відомства має почувати себе верховним богом, повелителем долі». Контррозвідники безіменної служби безпеки злостиво посміхнулись навзаєм. Сергій сказав: «На місію призначено Тихона номер 3. Наказую почати операцію «Інсайт». «Слухаюсь», – несподівано чітко викарбував Семен. Встав та підійшов до оксамитових штор. Помацав ніжний матеріал. Для певності перепитав: «Арбузова уже затвердили начальником КДБ? Він прийняв повноваження?» У спину пролунали тихі слова Сергія. «Завтра отримає регалії особисто від Гражини Казимирівни. Найвідданіший шпигун РФ врешті займе бажаний пост». Відповідь у багатообставленому кабінеті пролунала як вирок, і портрети в золотих рамах боязко скулились. Просочене російськими шпигунами КДБ Білорусі продовжувало свою бутафорну діяльність під жорстким, невидимим контролем Бориско і його поплічників. Проте тепер воно несло функцію спеціального бюро дезінформації. Семен відчув, як по його тілу побігли електричні мурашки. Перед ним стояло, по суті, містичне завдання з мізерними шансами на успіх – операція «Інсайт». Перший заступник начальника КДБ Білорусі Аркадій Арбузов подумки перебирав події останніх днів. Він закінчив покладене на нього таємне слідство над екс-президентом Ярошевичем. Весь процес цього фарсу складався із нескінченних допитів різними слідчими. Ув'язнений ніколи не бачив Арбузова. Зате сам Аркадій
часто спостерігав за бранцем через камери стеження. За поданими Арбузовим матеріалами, без будь-якого суду з прямого наказу Гражини, Тихона чекало довічне утримання у секретній тюрмі. Так вважав Аркадій. Йому не спадало на думку, що насправді він бере участь у спланованому Борисько-спектаклі, і в'язень – це лише ідеально видресирована та безмежно віддана Гражині копія покійного президента. За старою традицією силових структур Білорусі усю роботу зробив Арбузов, а лаври отримав його керівник – начальник КДБ. Аркадій не засмутився. Приручений Генеральним розвідувальним управлінням Росії агент Арбузов мав уже підготовлений план, як підставити свого патрона і отримати з цього привілеї. Відповідальність за переміщення Ярошевича із СІЗО у спецтюрму покладалось безпосередньо на начальника КДБ. Але Арбузов уже злив усі деталі цієї місії своїм кураторам із ГРУ. Розвідка Росії розробила скрупульозний план перехоплення конвою, визволення колишнього диктатора та доправлення його на територію Федерації. В разі успішного викрадення Аркадій отримав би джекпот. Начальник Державного комітету безпеки Білорусі автоматично позбавлявся посади, свободи, а згодом і життя. Гражина не пробачила б такого провалу – втечі Ярошевича до РФ. Посаду керівника КДБ прогнозовано займе перший заступник, тобто Арбузов. Далі потрібно буде лише втриматися у кріслі, що не мало б скласти проблеми. Аркадій був певен, що запідозрити його у зраді не буде видаватися можливим. Надто обережно він проводив свою шпигунську діяльність, надто прискіпливо підчищав за собою сліди. Від Російської Федерації Аркадія чекали орден і грошова премія, котра здатна покрити витрати на купівлю маленького острова в теплих екваторіальних водах. Проте Борисько повністю володів інформацією про наміри ворожих спецслужб. Дане визволення експрезидента було продумано і спровоковано тим самим Борисько у межах спецоперації «Інсайт». Арбузова він використовував як маріонетку для втілення задуманого. Несподівано для Аркадія начальника КДБ зняли з посади. На звільнену вакансію Гражина одразу призначила першого заступника. Новий очільник Комітету держбезпеки не потішився підвищенню. Тепер безпосередньо відповідальність за переміщення Ярошевича ніс сам Аркадій. Виходило так, що через фатальний збіг обставин Арбузов сам себе підставив. Насправді не відбулось жодних випадковостей, лише поступове втілення планів Сергія. Наступним кроком Гражина Казимирівна особисто наказала новому керівнику КДБ персонально супроводжувати надсекретного бранця до місця довічного ув'язнення. Нелогічність розпорядження насторожила, проте в сум'ятті карколомних змін Аркадій не знайшов аргументів для заперечення. Занадто роздратовано і рішуче поводила себе президентка, щоб Арбузов ризикнув протиставити щось її словам. Недоречна непокора могла пересадити його з лави конвоїра на лаву в'язня. Аркадій наївно пов'язав цей абсурдний наказ із невідомим йому проступком попередника. Борисько організував усе так, що в Арбузова не видавалось можливості доповісти російським кураторам про свою присутність у конвої Ярошевича. Він невпевнено зайняв доволі комфортне місце в центральній частині спецбуса, розмальованого рекламою молочних продуктів місцевого виробника. Броньовані перегородки ділили внутрішній простір авто на 3 сектори. В передньому містився водій та замаскований під експедитора озброєний боєць спецпризначення. Задній займала закута у повну бойову амуніцію бригада швидкого реагування із 4 осіб. Середній сектор відводився бранцю та його високопоставленому провіднику.
Тихона від Аркадія відмежовували сталеві грати. Бус рушив. Арбузов відзначив шум супровідного транспорту. Внутрішній годинник почав відлік до неминучої зустрічі зі спецпідрозділом ГРУ, котрий однозначно ліквідує весь конвой і самого організатора втечі. Живим залишиться лише Ярошевич. Чоло Аркадія вкрилось потом. Кадик гепався в такт серцебиття. Новопризначений керівник КДБ опанував себе. Зирнув на камеру спостереження. Засіб, що дозволяв охороні тримати під контролем ситуацію в центральному секторі авто. Прихилився до в'язня та ледь чутно прошепотів. «Тихоне Ігнатовичу, не хвилюйтесь, сконцентруйтесь!» Ярошевич байдуже поглянув на свого конвоїра. Його монументальний спокій ще дужче збентежив Аркадія. Напруження натягнуло струни голосових зв'язок, і слова КДБшника злились у скавуління. «Я Арбузов Аркадій Петрович. Я відповідальний за ваше переміщення. Ви розумієте мене?» Тихон кивнув. «За 7 хвилин конвой перехоплять спецпризначенці ГРУ. І вас звільнять. Чуєте мене? Вас звільнять. Вас доставлять на територію РФ. Там ви будете в безпеці. Там вас зустрінуть друзі та свобода. Ви мене розумієте?» Знову кивок на знак згоди. Замовкли. Секунди хутко пролітали у розрідженому просторі. «Я...» Арбузов не знаходив слів. «Відбулись зміни. Я не встиг попередити». Аркадій зацьковано роззирнувся. Тихону видалось, що він чує, як гудять від натуги жили на шиї конвоїра. «ГРУ не в курсі моєї, що я в супроводі. Вони вас б'ють!» Тихон сухим голосом закінчив зім'яту тираду Аркадія. Арбузов кивнув, спробував глитнути та захлинувся власною слиною. Закашлявся. Ярошевич гидливо відвів погляд. У радикального фанатика, що прямував на виконання невірогідно складної місії, поведінка конвоїра викликала відверту відразу. В'язень промовив до ґрат. «Ви безпосередній організатор мого визволення?» Саме я!» Тихон кивнув і, надалі звертаючись до стальних прутків, відповів. «Будемо разом плекати надію на життя!» Косо і уважно подивився на свого рятівника. Холодний піт огидними пухирями ряснів на набряклих жилах Аркадія. Ярошевич номер 3, котрий згідно з планом спецоперації «Інсайт» мав опинитись у вищих керівних колах Росії та провадити там шпигунську діяльність на користь уряду Білорусі, добре знав і призначення у даній місії Арбузова. Аркадій дарма переймався за своє життя. Тихону номер 3 був потрібен очевидець, котрий навіть під тортурами засвідчить автентичність Ярошевича Тихона Ігнатовича, в разі якщо у визволителів із могутньої Російської Федерації виникнуть сумніви щодо достовірності особи неправомірно скинутого президента Білорусі. Хто міг краще виконати таку роль, як не персона, що особисто керувала тривалим слідством над диктатором і врешті сама організувала його втечу? Ретельно підготовленого двійника заворожувала витонченість операції, навіть у її найдрібніших деталях. Зокрема те, що весь конвой складається із бійців, що тим чи іншим шляхом заплямували свою репутацію роботою на російські спецслужби. Усі вони заочно засуджені на смерть. Тому Бориско і призначив їх у супровід, адже знав, що конвой чекає загибель від рук ГРУ. Така собі іронічна, несвідома страта власних агентів своїми ж кураторами. Гахнуло. Машину кинуло в сторону. Зовні відбувся короткий бій. Долинули уривчасті крики команд і короткі автоматні черги. Вибухи, зойки,
Лайка. Ще кілька коротких черг. Скрипнуло. Дверцята рвучко розчинились. В загуслий простір спецбуса вірвалось пекуче свіже повітря. Сонячний клин роздерли дула автоматів. «Не стріляти!» Рик Тихона зупинив намір бійців ГРУ, і смерть розчаровано завмерла. Її холодні обійми все ще не дозволяли скрижанілій крові пульсувати в жилах Аркадія, і синє мережево тріснутих капілярів вкрило скроні КДБшника. Останній перетягнутий нерв лопнув. Спітнілі долоні Арбузова поволі піднялись та закрили таке ж липке від страху обличчя. Почулось тихе схлипування. Крізь потужну оптику Семен на власні очі пересвідчився, що Ярошевич номер 3 отримав врешті довгоочікувану свободу, а Арбузов залишився живим і спецпризначенці ГРУ повезли їх у керунку РФ. Семен доповів ситуацію Бориско. Отримав наказ продовжити спостереження, щоб виявити, яким чином розвідка Росії збирається перетнути державний кордон і в разі виникнення у них труднощів вчасно та непомітно розчистити шлях. Ідеально проведена операція «Інсайт» не мала права зірватися через недоречну пильність білоруських прикордонників. Сергій недарма викликав беззастережно відданого Білорусі двійника Ярошевича та спонукав Арбузова, щоб той організував втечу надсекретного в'язня. Тож ГРУ мусило перфектно виконати свою частку роботи і тріумфально вкласти шпигуна у м'яке крісло поруч верховного правителя Російської Федерації. Безумна ідея. Широкі зали сліпили білосніжним мармуром. Акварельні розписи намагались створити ілюзію неосяжної легкості, а витончені золоті обрамлення надавати божественної величі. Загальний ансамбль образів мав би заворожувати духовним піднесенням. Проте приміщення палацу гнітило фальшем. Із тендітних фресок вивільнявся задушливий сморід імперського терору. Намагання митців сховати за величними образами потворність тиранії сходила на нівець. Трійка міністрів рухалась повільно. Атмосфера не тиснула на них. Вона давно вже деформувала підкорені свідомості. Тепер керманичі влади самі живили храм своїми гнійними помислами. Лакеї, одягнені у форму Росгвардії, прочинили вхід. Двері завбільшки заводські ворота, оздоблені наче іконостас, безшумно впустили делегацію. Довгий овальний стіл очолював верховний правитель Російської Федерації Крєпін Борис Володимирович. Всередині правого крила зосереджено потирав пучки пальців Тихон Ігнатович номер 3. Короткий жест Крєпіна наказав міністрам оборони, зовнішніх та внутрішніх справ зайняти наперед відомі їм місця. Чиновники слухняно всілись за лівий борт стола, навпроти Ярошевича. Тихон підняв на них очі. Погляди зустрілись. Міміка очільників ключових відомств однозначно показала, що сидить перед ними ніхто. Порожня оболонка, відпрацьований матеріал. Зеро. Крєпін дозволив обмінятись невербальними знаками неповаги і відкрив засідання. Тихон Ігнатович висловив мені деякі свої міркування. Глибокі, цікаві, однозначно варті уваги. Борис Володимирович склав руки в замок і оперся на стільницю. Прошу, Тихоне Ігнатовичу, ознайомте колег з ідеєю. Коротко в тезах. Ярошевич припинив масаж пальців. На сухому обличчі тріснула усмішка. Заледве вклонився Верховному і повернув свою увагу міністрам. Очі пробіглись по неприязних обличчях. Особливо відверто кривився Шаян, міністр оборони.
Коротко, так, почав Тихон. Відомо, що Смоленщина є спільною вотчиною наших братніх народів – росіян та білорусів. Серед прихильників правих поглядів, серед моїх співвітчизників блукає переконання, що дані землі більше білоруські, ніж великоруські. Зіниці чиновників влипли в обличчя правителя, але Крєпін застиг у позі уважного слухача. Безумовно, промова визволеного бранця була погоджена і схвалена Верховним. Міністри затривожились. Тихон продовжував. Перший етап мого задуму полягає у створенні на Смоленщині певних сепаратистських рухів. Умовно, щось на кшталт Русі Білої, збентежити населення, поворушити його дещо і дати регіону автономію із широкими правами. Ярошевич випрямився в кріслі, зирнув на Крєпіна. Той залишався незворушним, чим показував, що Тихон діє у слушному керунку. Права ці дадуть можливість провести референдум і отримати незалежність. Так, юридично. Між РФ і Білоруссю утвориться така собі квазідержава – Русь Біла. Міністр іноземних справ Пєпільний усміхнувся з косим поклоном, наче перепрошуючи, що перебиває. І очолить цю державу? Саме так. Демократично обраний президент, тобто я. Спокійно підтвердив Ярошевич і продовжив. Таким чином утвориться підґрунтя, щоб висунути претензії на землі, котрі знаходяться під контролем Кривіч, так би мовити, для воз'єднання єдиного народу в одній державі. Маршал Шаян скривився і покосився на Серебрякова. Очільник внутрішніх справ мовчки жував губи. Міністри розуміли, що Білорусь практично беззахисна країна, навіть перед штучно утвореною проксі-державою, котра матиме підтримку Росії. Але таку очевидну примітивну аферу світова спільнота не проковтне. Тихон подумки посміхнувся. Знав, що ядерна програма Білорусі для імперських керманичів наразі залишається таємницею. Повів далі. Згадавши про Гражину Казимирівну, зазначу, що вона провела колосальну роботу по кадровій зачистці всередині країни. Значна кількість моїх соратників знайшла притулок тут, у гостині Росії. Промовець вдячно кивнув в бік Крєпіна і зазначив. Але левова частка відданих мені людей осіла в прикордонних з Білоруссю регіонах, в українському Поліссі та польському Підляссі. Ярошевич поклав руки на підлокітники, і від цього його худорлява постать стала здаватись вищою. Аудиторія навпроти інстинктивно скулилась. Фактично в цих регіонах уже існує моя агентурна мережа. Тихон кивнув Серебрякову. Той машинально кивнув у відповідь і перестав жувати губи. Наступним етапом, перейшов далі підставний екс-президент Білорусі, буде розгойдування сепаратистських рухів у Поліссі та Підляссі. В Польщі варто розіграти національну карту мазурів, пруських потомків. В Україні – релігійну. Там досі гостре протистояння між релігійними конфесіями. Триває утиск канонічної православної церкви Московського патріархату. Мовчазне, показове схвалення верховним правителем змушувало міністрів уважно вслухатись в безумний план Ярошевича. Його слова продовжували розсипатись у просторій залі. Звісно, що суверенні держави швидко придушать заворушення. Важливо, щоб це відбулось силовим шляхом. Замість опору повстанці мають утекти в Білорусь і створити на заході та півдні республіки смуту. Увага чиновників зросла. Безглуздя Тихона набирало сенсу. Виглядатиме так, наче Україна та Польща зумисне витиснула на територію Білорусі воєнізовані бандугруповання.
Це однозначно зіпсує стосунки Кривіч із сусідами, зокрема із Великим князівством. Адже з Польщі полинуть начебто пролитовські сепаратисти. Екс-диктатор зробив секундну паузу. У дестабілізаційній Білорусі, що залишиться без підтримки сусідів, буде вкрай легко викликати народне невдоволення, проголосити сепаратистські квазідержави із нашими маріонетками на чолі, щось на кшталт Національної республіки Мазурів-Прусів і якоїсь релігійної монархії, скажімо, канонічне православне царство Полісся. Тихон уважно подивився на міністра оборони. Шаян зацікавлено закліпав, і Ярошевич зрозумів, що рухається вірним шляхом. Промовив. Одна віддана мені особа із близького оточення Кривіч заволає про допомогу, і поклик її, звісно, буде скерований до... Двійник номер 3 скинув брови, наче чекаючи продовження речення від слухачів, і аудиторія машинально закивала, розуміючи, за що йде мова. Тихон закінчив думку. До єдинокровного народу, до Русі Білої. Скупо усміхнувся та продовжив. Звісно, я простягну рятівну руку. Русь Біла проведе блискавичну миротворчу місію, наслідком котрої буде повалення режиму Кривіч та швидке врегулювання конфліктних питань із білоруськими квазіутвореннями. А на завершення – щасливий фінал – об'єднання Білорусі та Русі Білої в єдину державу. Ярошевич розправив плечі. Щодо Російської Федерації, то вона виглядатиме непричетним, стурбованим спостерігачем в очах світової спільноти. Міністри перезирнулись. Тепер перший етап плану вже не виглядав як безпідставне прагнення приниженого васала отримати удільне князівство. Задум скидався на цілком реальну до здійснення ідею, хоча б через її безумність. Ярошевич підсумував. Росія тимчасово втратить Смоленську область, але об'єднана Білорусь знову повернеться під материнський контроль Москви, а згодом і повністю інтегрується у Російську Федерацію. Тихон зробив паузу і додав. При вправній реалізації плану територія сучасної Білорусі може дещо розширитися за рахунок Полісся і Підлясся. Делегація вищих чиновників мовчала. Крєпін звернувся до міністра оборони. Венедикте Ізольтовичу, наскільки важлива протяжність кордону між білоруськими державами? Питання прозвучало так, наче Біла Русь реальна, а не гіпотетична країна. Очільники відомств зрозуміли, що рішення Верховний уже ухвалив. Міністрів лише ставили до відома. Спину Шаяна одразу вигнуло. Плечі розправились, і він, чітко карбуючи кожне слово, відповів. «Для успішного вторгнення...» Маршал запнувся на недоречному слові, але не знайшов слушного відповідника і продовжив. «Потрібна максимально довга лінія зіткнення». Крєпін ледь помітно закивав. Повернув свою увагу білоруському васалу. «Я підтримую Венедикта Ізольтовича. Русь Біла повинна складатися хоча б з 2 дотичних до Білорусі областей». Повернув гострий питальний погляд маршалу. Щелепи Шаяна засувались, демонструючи важкі розумові процеси. За секунду крізь скрегіт зубів видобулось. «Псковська!» Верховний кивнув в знак того, що маршал вгадав правильно. Риси Ярошевича залишились незворушними, але подумки він посміхнувся тому, як вправно Крєпін переклав відповідальність за ухвалене ним рішення на міністра оборони. Верховний правитель поклав руки долонями на стіл, ознаменувавши цим закінчення засідання. День Х. Смартфон завібрував. Антон зирнув на екран.
Там висвітився закарбований у пам'яті телефонний номер. Чоловік підняв слухавку, але не промовив жодного слова. З динаміка пролунало ввічливе прохання покликати Емілію. Абсолютний слух оперного співака одразу розпізнав голос Сергія. Антон без відповіді скинув дзвінок. Не чекаючи ні секунди, швидким рухом великого пальця набрав комбінацію цифр. Залунали гудки. Обірвались. В динаміку клацнуло. Антон буркнув: «Ваш чоловік зраджує вас!» Сповнений величного спокою голос Сабоніса відповів: «Нехай бережуть його небеса! Я незаміжній!» І відключився. В кілька хвилин Антон позбувся телефону. Перший і начебто випадковий односторонній діалог наказував почати мітинги мазурських прусів на територію польських Підлясся та Мазурії. Другий затвердив це починання. Антон уже давно втратив статус подвійного агента. Не було ні провалу, ні розкриття. Поступове зближення Республіки Білорусь та Великого князівства нівелювало шпигунську функцію і перевело Антона у категорію довіреної особи. Він зайняв важливу нішу таємного посла Гражини Казимирівни при Модестасі Сабонісі. Зв'язковий контррозвідник вищого ешелону надалі підпорядковувався Бориско, але усі покладені завдання погоджував особисто з Великим князем. Гражина спокусила марнославного Модестаса своїм амбіційним проектом, і тепер ВКЛЛЕ та Білорусь пліч-опліч втілювали ризикований загарбницький задум. В розпорядження Антона надавалась потужна машина сил спеціальних операцій князівства. Саме зараз посол-розвідник отримав та погодив наказ на досягнення однієї з важливих проміжних цілей. Ярошевич переконав Крєпіна у доцільності безумної ідеї, і білорусько-литовські диверсанти невдовзі почнуть першу дію масштабного спектаклю для Москви. Антон увійшов у знайоме кафе в центрі Сувалок. Офіціантка привітала приязною усмішкою. У верхньому різці блиснув інкрустований камінець. Поціновувач чаїв несподівано замовив каву. Дівчина кивнула, і риси її обличчя загострились. Кава значила, що настав день Ікс. Почалась спецоперація «Прусія». За кілька годин організовані Антоном ватаги заворушників почнуть свою сепаратистську діяльність на півночі Польщі. Рух самоутвердження вирине із підпілля, огорне Вармінсько-Мазурське та Підляське воєводства та висуне до польської влади необґрунтовані вимоги. Канонічний криміналітет. Стрічка завантаження відеоролика повільно долала свою горизонталь. Екран морально застарілого ноутбука ховав зображення за відблисками косих ранкових променів. Пимон терпляче пом'яв бороду. Смирення – найвагоміша чеснота серед духовних якостей. Колишній митрополит Української православної церкви Московського патріархату встав і машинально поправив халат, що творив заспокійливу ілюзію ряси. 4 роки тюрми за антиукраїнську діяльність та заборона займати релігійні посади позбавили можливості звично одягатись. Пимон підійшов до вікна. За пошарпаними фіранками мирно шуміло селище. По горбатих дорогах Рокитного поважно пересувалась худоба. Автотранспорт зустрічався вкрай нечасто. Легковиком по бездоріжжю не покатаєшся, а заможних мешканців локація принципово не могла наплодити. Гордого статусу районний центр Рівненської області Рокитне позбавили після адміністративної реформи. Селище знову отримало адекватну дійсності назву – село, і ще більше провалилось у занедбаність.
Єдиних два двоповерхові хмарочоси тіснились в центрі населеного пункту та зверхньо поглядали на похилені хати. В одному містилась поліція та адміністрація, в другому – притулок місцевої п'яноти та приблудних мандрівників – готель «Любисток». Пейман змирився із засланням та тихо проживав накопичені культово-ритуальними послугами заощадження. Тугий інтернет врешті доставив останні мегабайти відеопотоку, і хриплий динамік почав озвучувати біляву енергійну ведучу в елегантному костюмі. Жінка метушилась по монітору, тицяла пальцями у фотознімки позаду неї та скоромовкою видавала інформацію англійською мовою. Пейман повернувся до ноутбука. Пригнув кришку під зручний кут, і зображення стало видимим. Канал Russia Today транслювала стислий огляд подій із півночі Польщі. Очі попа побігли по швидких російських субтитрах. Захід вкотре показав свій звірячий оскал і нетерпимість до малих етнічних груп. Мирні демонстрації національної прусько-мазурської меншини переросли у збройні протистояння. Зважаючи на те, що фактично все населення Підлясся та Мазурії підтримує рух самоутвердження, поліція виявилась абсолютно нездатною перешкодити мітингам. Після спроби силового розгону влада отримала діаметрально протилежний результат. Національні сили захопили адміністративні центри. На цей момент більшість повітових міст знаходяться під контролем визвольного руху. Проте самоутвердженці прагнуть діалогу, наполягають, щоб влада прийняла їхню делегацію та дослухалась до вимог. Натомість уряд Польщі ухвалив рішення про залучення військ. Практично це значить, що Варшава лише декларує толерантність до нацменшин, а насправді провадить централізовану політику полонізації і для досягнення своїх цілей не гребує застосуванням терору проти власного народу. На даний час почались перші бої в окремих містечках. Польські військові топчуть своїх мирних громадян разом з їхніми задекларованими правами на волевиявлення. Самоутвердженці змушені зсуватись до кордонів держави. Водночас багатонаціональна Російська Федерація зробила безпрецедентний крок у світовій історії. Після тривалих мирних демонстрацій та десятків петицій уряд дозволив провести референдум на території Смоленської та Псковської областей. Отримані результати дещо шокували російське суспільство. 3/4 населення зазначених регіонів прагнуть від'єднатися від РФ та утворити суверенну національну державу. Проте це не викликало мілітаристських кроків, а зовсім навпаки. Верховний правитель особисто віддав розпорядження організувати контактну групу для роботи з регіоном та розробити план для створення на території областей республіку, що має отримати широкі автономні права у складі Російської Федерації. Про від'єднання як таке, зазначив Крєпін Борис Володимирович, мова наразі не йтиметься. Це порушує Конституцію Росії. Але якщо етнічні білоруси прагнуть, а головне здатні самостійно ширше розвивати економіку, культуру та науку на своїх історичних землях, то це лише підтримує та зміцнить єдину Росію. Після досягнення домовленостей і погодження усіх пунктів, проект буде переданий на ратифікацію федеральним зборам. Тож в Російській Федерації може невдовзі утворитись новий суб'єкт – Русь Біла. На даних прикладах вирішення внутрішніх національних конфліктів видно, де розвивається та процвітає тоталітаризм, а де діалог та толерантність в пріоритеті. Далі Пейман перестав відстежувати нитку тиради. Рука знову зім'яла бороду. У спантеличеній голові побігли думки. Що можна було запропонувати Крєпіну, щоб він не лише помилував Ярошевича,
Не запроторив опального васала в глухе заслання за полярне коло. Брови духовника поповзли догори. А виділив удільну державу. І де? В європейській частині Росії, на кордоні Європи. Не мислимо. Пимон поклав долоню на потилицю і розім'яв шию. Хрусткіт заглушив мелодію рекламного ролика. За такий наділ Тихон Ігнатович як мінімум мав представити реалістичний план безкровного захоплення Східної Європи та відновлення Варшавського договору. Священик піднявся та занадився нарізати кола по кімнаті в супроводі гучного скрипу підлоги. Інтенсивно вим'ята борода почала збиватись вузликами. Але справді, що можна було пообіцяти Крєпіну? Що? Відповідь сама постукала у двері Пимона. Колишній митрополит завмер, не зрозумівши, що вивело його із задуми. Повторний стук остаточно повернув у реальність. Відчинив двері. Повернення в лоно церкви. Пимона перекосило після огляду відвідувачів. Обличчя полковника Служби безпеки України не змінилось, але погляд видав давні гарячі стосунки з представником церковної еліти Московського патріархату. Семен з цікавістю спостерігав за мімікою старих знайомих. «Присядь, Урко!» – незлостиво пожартував Кирило та впихнув господаря всередину кімнати. Оглянув скромний інтер'єр та схвально кивнув. «Геть! Геть звідси!» – врешті опанував себе Пимон. Полковник потер пальцем ніс та жестом запросив Семена присісти на лаву. Сам примостився на стілець поруч стола. Зазирнув у монітор та посміхнувся логотипу каналу у кутку екрана. Закрив кришку. «Не тупай, Пимоне, присядь!» Звернувся до попа, і той підкорився. Священик понуро спитав. «Прийшли по мою душу?» «Пимоне, скажи чесно, який відсоток служителів культу істинно вірять в ту чухню, яку ви видаєте населенню, але реально?» Піп промовчав. Почав розчісувати пальцями бороду. Не дочекавшись відповіді, Кирило, сміючись, продовжив. «То про яку нахер душу ти молотиш?» «Христос вам суддя!» Полковник погриз верхню губу і сказав. «Не викабелюйся, Пимоне, все буде гірше, ніж ти думаєш. Я свою душу не занапастив і від принципів своїх не відступлю. Беріть бренне тіло та катуйте, душі вам моєї не достати». «Та не проблема. Місце в списку мучеників тобі вже відведене. Все згідно з канонічним правом». Кирило вийняв складений вчетверо листок, розгорнув пальцями однієї руки та акуратно поклав на коліна попу. Погляд Пимона округлився. Каліграфічно виведені символи церковнослов'янської абетки складались у не надто зрозумілі для простого мирянина слова. Зате священнослужителю розповідали багато. Закодоване послання гласило, що патріарх Московський всієї Великої, Малої і Білої Росії, Нікон, безмежно довіряє подавачу цієї грамоти та наказує віддатись йому у повне підпорядкування. Підписом служив таємний знак, відомий лише вузькому колу священнослужителів, що підтверджував цілковиту справжність даного документу. Пимон повільно зім'яв папірець. Поклав у рот та, ретельно пережувавши, ковтнув. Силовики перезирнулись, але утримались від коментарів. «На все воля Божа!» Пимон косо подивився на полковника. Кілька років тому ярий прибічник правих сил Кирило Петрович Семенюк керував операцією з виявлення антиукраїнських елементів у релігійних організаціях. Націоналіст по переконаннях, атеїст за віросповіданням, тоді ще підполковник,
відправив на зони та в тюрми довгі каравани в рясах. Пимон добре пам'ятав ті буремні часи, і ось тепер цей перевертень в погонах приносить грамоту довіри від патріарха, чию канонічну церкву в Україні він зруйнував, а служителів її масово позбавив волі. Кирило відгадав думки свого новоутвореного агента і пояснив. «Пимоне, в політиці не потрібно щоразу хрестити святою водою, щоб поміняти конфесію. Там все просто, без канонічних заморочок. Вчора моє командування було в Києві, сьогодні в Москві. Бац! І я вже служу руському народу». «Воістину, шляхи Господні незбагненні», – погодився колишній митрополит. «Коротше, боговір, береш олівчик і папірчик, малюєш список відданих ідеї служителів церкви, з парафіями і без парафій, тих, хто по слабості душевній перейшов з УПЦ МП в ПЦУ, але прагне повернення істинної церкви». Піп завагався, зирнув на Семена. «Це мій колега з Північного Полісся», – зазначив Кирило. «Він несе ту ж функцію, що і я, лишень у своїй зоні відповідальності, на території Білорусі». Пимон кивнув. Полковник продовжив. «Робота почнеться з агітації та формування правильних думок серед вірян у тих небагатьох парафіях Московського патріархату, що ще існують. Задача першого етапу – це захоплення та повернення в лоно канонічної церкви, соборів і храмів, що були відібрані під час… ти знаєш, в який час». Священик покривився. «Попутно в церквах організовуєш склади для агітаційної літератури та методичок, згодом зброї. Особливо активних та спеціально навчених парафіян ми будемо поставляти тобі в межах аргументованих потреб». Піп знову кивнув. Зрозумів, що мова про диверсантів. Слухав далі. «Все має розвиватись природно. Від дрібних локальних непорозумінь до масового невдоволення населення. Ясно?» «Широкий задум. Яка мета цього благодатного діяння?» «По широті обмежуємось Поліссям. Мета?» Полковник заклав ногу на ногу, усміхнувся та нахилився допереду. «Ти працюй во славу Господню, а там Всевишній може зглянеться, і Нікон тебе помаже на царя царства канонічного православ'я, яко удільного государства в границях полєських земель. Достатньо вагома мотивація?» Пимон перехрестився, піднявся та добув канцелярські приналежності, зошит і кулькову ручку. Кирил присунувся до столу, промовив. «В будь-якому випадку, Пимоне, в разі чого, ти розумієш, тебе канонізують як святого і мученика. Я особисто прослідкую, щоб твої мощі не віддали на поталу хробакам, а прилаштували в який-небудь пристойний монастир». Полковник підморгнув та клацнув язиком. Піп знову перехрестився. Семен вирішив, що методи роботи Кирила цікаві, але у своїй зоні відповідальності він провадитиме роботу менш агресивно. Взаємовигодні економічні, енергетичні та військові зв'язки зблизили Україну з Білоруссю достатньо, щоб Гражині вдалося за посередництвом Юстима втягнути південну сусідку до своєї масштабної гри у фіктивний сепаратизм. Спецслужби обидвох держав відкрили другу дію спектаклю, котрим, за наївного переконання Москви, начебто диригував колишній диктатор Ярошевич. Державотворча несподіванка. Дрони зловісно зашуміли і піднялися з платформ. Хмара технологічних шершнів війни розсіялась над самою поверхнею землі та малими групами почала свою еміграцію. Траєкторія польоту дублювала рельєф поверхні, не відриваючись від неї більш ніж на кілька метрів. Невидимі прикордонникам рої квадрокоптерів
безпечно полишили терени Великого князівства і впевнено попрямували до своїх нових повелителів в глибині Калінінградської області. Численні законспіровані загони сил спеціальних операцій князівства отримали високотехнологічну зброю, начинену Каліфорнієм. Антон розгортав операцію «Прусія». Безлад та анархія заполонили містечка Підлясся та Мазурії. Підбурені маргінальні натовпи безчинствували на вуличках. Рейди радикалів залишали по собі перекинуті автівки, розбиті вітрини та дрібні пожежі. Вправно скеровані білоруськими та литовськими диверсантами бандугрупування оминали поліцейські кордони. Владна акція утихомирення перетворилась на біганину неповоротких поліцейських загонів за невловимими примарами. Поодинокі затримання рядових хуліганів абсолютно не впливали на загальну ситуацію. Канали новин наче транслювали сцени із бурхливого життя комах, де сколочені вкупи броньовані поліцейські жуки безуспішно совгались то до одного, то до іншого скупчення агресивних мурах, котрі своєю чергою при перших ознаках загрози безслідно розпорошувались і знову збирались у віддалених кварталах, щоб надалі яро тероризувати спантеличених мирних жителів. Польський уряд ухвалив швидке і єдино правильне рішення. На вулиці поселень вивели військових. Задіяли локальні частини регіону. Солдати оточили населені пункти та рушили цілим, замкненим у кільце кордоном. Швидко витіснили заворушників із руху самоутвердження у промзони. Перша проміжна мета організаторів заколоту була досягнута. Вони змусили уряд використати військо польське. Доки регулярні війська упаковували розпалених маргіналів у автозаки, білорусько-литовські диверсанти покинули агресивні юрби, успішно просочились крізь кордони правоохоронців та осіли у безпечних так званих ямах. Серед заколотників залишились лише другорядні ватажки, котрих було введено в оману. Вони свято вірили, що патронатом заворушень являється могутня Москва. Під їхнім проводом значна частина радикалів вирвалась з оточень, линула у сільську місцевість, знайшла в лісосмугах захований транспорт і рвонула не до кордону Білорусі, як обіцяв Ярошевич Крєпіну, а до Калінінградської області. Тихон свідомо обманув верховного правителя Росії. Москва не знала, що проплачений нею прусько-мазурський заколот від початку було заплановано перекинути на територію російського ексклаву, а не у Білорусь. Ця брехня, хоч і підводила двійника-диктатора під суттєвий ризик, залишалась вагомою складовою масштабного проекту «Прусія». Наразі було досягнуто другої проміжної мети. Створилась ілюзія, наче польські війська з боями притискають повстанців із руху самоутвердження до кордону Росії. Насправді купки маргінальних обірванців втікали туди, куди їм наказали куратори. Антон аналізував отримані доповіді, водночас переглядаючи новини. Ситуація виглядала так, як мала виглядати згідно із задумом. Багато дріб'язкових заворушень дали ґрунт у проплачених медіа роздмухати епопею масового регіонального невдоволення на півночі Польщі. Залучення військових, жорстке придушення мирних протестів, самоутвердженці чинять запеклий опір, відхід заколотників на північ до кордонів Литви та Росії. Антон відбив пальцями дріб класичної симфонії. Перший етап операції «Прусія» виконано. Створені бандугрупування стрімко рухались до Калінінградської області з наміром прорватися через кордон на російську територію і знайти там порятунок від справедливого покарання польськими силовиками. Чоловік визирнув у вікно.
Брудні хвилі Балтики борсались на завалених сміттям берегах Клайпеди. «Вигрібна яма», – подумав Антон. «Порт. Все через порт». Взяв слухавку спецзв'язку, віддав кілька наказів. Пальці забарабанили по клавіатурі. Почався другий етап спецоперації «Прусія». Його вимагалось завершити до того, як зграї так званого руху самоутвердження досягнуть польсько-російського кордону. Чоловік похилого віку зупинився під навісом міської ради Калінінграда. Оперся на колону, притиснув руку до грудей, наче намагався намацати своє серце. Затрусив головою, і тонкий потічок блювотиння просочився крізь губи. Дивна поведінка привернула увагу перехожих. Люди озирались, сповільнювали ходу. Хтось збагнув, у чим річ. Високий тиск. У чоловіка гіпертонічний криз. Знайшлась таблетка валідолу. Холодна вода. Нарешті залунала сирена швидкої допомоги. Каретка зупинилась. З дверцят вискочила лікарка, обігнула поруччя і зачарувала професійними рухами над постраждалим. Санітар не покинув авто. Невидимий загалу добув маніпулятор та запустив програму. З даху буса швидкої допомоги здійнявся мініатюрний дрон. Писк двигунів втонув у шумі вуличного трафіку. Захоплені своїми турботами перехожі не помітили механічного комара, що навис над будівлею міської ради. Квадрокоптер зайняв позицію і наче живий роззирнувся. Місто масово заполонила хвиля сфабрикованих серцевих нападів та нещасних випадків. Агенти Антона симулювали проблеми зі здоров'ям поруч адмінбудівель та військових частин. До них екстрено прибували фальшиві каретки швидкої допомоги. З дахів бусів вихоплювались в небо малопомітні квадрокоптери. Механічний комар помітив на обрії своїх поплічників, передав зображення на монітор та, корячись волі санітара, покінчив життя самогубством. Вмонтований у дрон снаряд із Каліфорнієм вибухнув. Радіоактивний струмінь зумисне скеровувався увесь так, щоб не нанести шкоди людям на землі. Часточки прошили атмосферу та вирвались у відкритий космос. Електромагнітна хвиля миттєво паралізувала електроніку міської ради. Вийшла з ладу і техніка медичного транспорту, проте це мало хвилювало санітара. Не надто сильний звук від невеликого розриву швидше здивував, ніж злякав перехожих. Вони поозирались та спокійно рушили у своїх справах. Лише одиниці помітили спалах над будівлею ради та щиро здивувались моментальному прибуттю пожежників. З яскраво-червоної машини вистрибнули загони озброєних автоматами спецпризначенців, проникли у корпус адмінбудівлі. Пролунало кілька коротких черг, 2 вибухи світло-шумових гранат. Настала тиша. Люди Антона захопили міську раду. В небі Калінінграда гинули механічні диверсанти. Пожежно-воєнізовані групи брали під контроль владні та військові структури. Повне, безкровне підкорення обласного центру зайняло 1 годину і 49 хвилин. Випередило лімітну планку на 11 хвилин. В дію увійшов наступний, 3-й етап операції «Прусія». Муніципальний транспорт масово покинув терени міста. Автівки усіх можливих комунальних служб везли щільно утрамбованих спецпризначенців. Додатково озброєні вилученою у поліції зброєю прямували до військових частин, розкиданих по території області. Рої дронів симетричною сіткою зависали над воєнними об'єктами і, не даючи командуванню оцінити ситуацію, розривали ядерні заряди Каліфорнію. Цього разу потоки електронів спрямовувались не в космос, а в ДІЛ, де випалювали живу силу противника. Електромагнітні хвилі нейтралізували засоби комунікації.
Датчик радіоактивного фону показав допустимий рівень, і група захоплення покинула автівки. Увійшла у військову частину. Трупи лежали там, де їх застала смерть під час виконання своїх обов'язків – на плацах, в кабінетах, в казармах. Нетривала інвентаризація майна та форми замаскувала загарбників під регулярні війська РФ. Техніки хутко відновили дієздатність воєнного транспорту, і перевтілені групи захоплення рушили до кордонів ексклаву. На моніторі Антона пляма окупації розповзлась нерівним концентричним колом від обласного центру до його меж. Сягнула берегів Балтійського моря та території Великого князівства. Сили спеціальних операцій майже повністю підпорядкували область. Залишалось головне – захопити російсько-польський кордон і зустріти там рух самоутвердження. 4-й етап. Військова техніка об'їхала чергу цивільних машин і вперлась в шлагбаум. Назовні висипались військові, щільно упаковані у бронежилети та каски. Мовчки оминули розгубленого прикордонника та розсіялись по території. «Начальник!» – рявкнув незнайомий голос, і прикордонник машинально віддав честь. Вилупився на багряне обличчя псевдополковника РФ. Офіцер зло харкнув йому під ноги, і прикордонник стрепенувся, жестом вказав напрямок. Військові заходились безапеляційно розганяти цивільні авто. Водії трощили свої машини в скутих маневрах, вирулювали на узбіччя в об'їзд військової техніки та поспіхом зникали за обрієм. Короткий і різкий діалог із псевдополковником викинув начальника контрольно-пропускного пункту назовні. По простору розлетілись його грубі команди впереміжку з витонченою лайкою. Він налетів на керівника митної служби і гаркнув йому в лице. «Все, Петю, тут вже опорний оборонний пункт. Забирай своїх і вали нахер. Об'єкт під командуванням регулярних військ». «Чого?» «Вали, говорю, нахер. Може, ти бій прийняти хочеш? Зі своїми молодцями?» «Йопта!» Митник насадив на голову кашкет кокардою до тилу і рвонув у приміщення витрушувати своїх підлеглих. Польські стражі граничні остовпіло спостерігали за панікою на російській стороні. Спочатку зупинили роботу, а згодом теж завернули усі цивільні транспортні засоби та відігнали їх подалі від кордону. Траса по обидва боки спорожніла. З боку Росії облаштувалась техніка. Військові зайняли позиції. Вище польське керівництво наказувало своїм стражам граничним спостерігати та доповідати зміни обстановки. Ситуація зависла. За спинами поляків загуділи мотори. Наближались недобиті сподвижники руху самоутвердження. Автівки гнали. Заколотники сподівались лише на єдиний шанс – різкий прорив. Пробити наскоком польську заставу і потрапити на територію РФ, де, як рухівці були переконані, на них чекали їхні куратори та поплічники. Польське керівництво критично оцінило ситуацію, зважило, що арешт сепаратистів не вартий можливих жертв. Заколотники, очевидно, прагнули покинути терени суверенної Речі Посполитої. Стражі граничні отримали наказ підняти усі шлагбауми та прибрати загородження. Сепаратисти безперешкодно промайнули пункти пропуску, влетіли на територію Калінінградської області і потрапили під турботливий нагляд псевдоросійських військ. Як і сподівались рухівці, в руки своїх кураторів. Лишень справжніх кураторів, а не уявних із Москви. Антон отримав останню доповідь. Усі ключові пункти області уже знаходяться під контролем сил спеціальних операцій князівства. Прогорнув інтернет-стрічку новин. Мас-медіа в унісон ревіли про прорив рухом самоутвердження польсько-російського кордону та поширення повстання на території російського ексклаву. Гмикнув.
За кілька годин усі новини транслюватимуть нові сенсації. Повалення рухівцями регіональної влади, створення тимчасового уряду та проголошення на території колишньої Калінінградської області Незалежної суверенної республіки Прусія. Це і складе фінальний етап даної операції. Несподівано для Кремля профінансовані ним заворушення у Польщі не створять смуту у Білорусі, а завершаться відчуженням російської території. Прохання про допомогу. Антон розмістився у спеціально облаштованій кімнаті для аудієнції із Великим князем. Приймальна хитро ховалась серед лабіринту коридорів, гримерок та дзеркальних залів Національного Вільнюського театру опери та балету. В голові колишнього подвійного агента все ще лунала мелодія з оперетти «Слуга двох панів» за мотивами п'єси Карла Гольдоні. Партія Беатріче просочилась крізь стіни і неголосним відлунням попестила слух Антона, доки його припроваджували до місця зустрічі. Таємний посол двох держав-очільників несвідомо проасоціював себе з головним персонажем оперети – Труфальдіно, не втримався та вголос крякнув. Хриплий іронічний смішок неприємно пошкрябав слух у звукоізольованій кімнаті. Безшумно розчинились сховані шторою двері, і Антон зустрів награно здивований погляд Великого князя. Посол-розвідник піднявся. Привітались без зайвих церемоній. Сілись. Сабоніс заклав ногу на ногу та глянув на Антона із ледь помітною усмішкою. Гість відповів взаємністю. Зрозумів, що дана оперета не випадково потрапила у сьогоднішній репертуар. Князь виявляв таким чином тонке почуття гумору. Модестас розпочав розмову. Отож можна підбити спільні здобутки. Тихон Ігнатович отримав Смоленщину та Псковщину. Уже не автономний регіон, а незалежну суверенну республіки Русь-Білу. Світові держави, хоч із оглядкою, не надто розуміючи підступного задуму Кремля, але визнають новоутворену квазіреспубліку. А ви, Антоне, заволоділи Калінін, тобто Прусією. Вираз Антона не змінився. Він лише мовчки поправив залишки кудрів на лисіючій голові. Модестас фальшиво усміхнувся, наче перепросив за невдалий жарт і продовжив. Проте, якщо серйозно поглянути на перший акт нашої оперети, то видно, що Гражина Казимирівна неймовірно влучно передбачила події та реакції. У неї надзвичайні режисерські здібності для подібних постановок. Антон погодився ввічливим кивком. Сабоніс повів далі. Так ось, відданому нам Ярошевичу вдалося створити та очолити, як наївно вважає Москва, підвладну їй квазідержаву – Білу Русь. Також Тихон Ігнатович через начебто свою агентуру вправно влаштував безлад на Поліссі. Модестас помовчав і додав. Але чи не накладаємо ми на шию нашому соратнику петлю, оголосивши незалежність Прусії? Князь підняв руку, зупиняючи намір Антона висловитись. Я розумію, що таким і був первинний задум – пообіцяти Москві смуту в білоруському Гродно, а натомість захопити Калінінград. Проте цей момент в проєкті мене завжди бентежив, і ось ми підступили до нього впритул. Сабоніс вмостився зручніше. Невже в ГРУ і ФСБ настільки недолугі кадри, які здатні повірити в те, що мазурські бунтівники – топографічні кретини і плутають держави? Не просто кретини, а кретини, наділені геніальними здібностями, котрим під силу за добу захопити цілу воєнізовану область ядерної держави. Модестас замовк, підтиснув губи та злегка скинув брови. Антон відповів.
Маю цілком переконливі дані, що вуха Крєпіна надалі залишаються відкриті до слів Ярошевича. Успіх поліської авантюри укріпив його позиції, а підляський провал і втрата ексклаву подані під таким соусом, що Верховний уже смакує перспективу поглинути не лише Білорусь, а й усе Велике князівство. Ось цей момент мене і тривожить. Спокійно, наче мова справді йшла про впорядкування ресторанного меню, зауважив князь та пояснив. Очевидна причетність сил спеціальних операцій у Калінінградській операції і неприховане прагнення новоявлених прусів знайти у князівстві заступника та покровителя не може не викликати занепокоєння у світової спільноти. А Росії просто неетично тихо кліпати вбік, коли її так нахабно зусібіч обкушують. Боюсь, щоб Кремль не почав свою воєнну епопею пожирання суміжних територій раніше, ніж ми цього очікуємо. Надто наполегливо ми запрошуємо його на трапезу. Антон підтримав кулінарну тему. Влаштувавши показовий банкет лояльності в честь незалежності Русі Білої і епічне обурення на жорстокі дії польського уряду проти рухівців, Росія позбавила себе можливості живцем проковтнути прусів. Хоч це можна було б зробити одним потужним каральним ударом, і усе б відбулось в межах міжнародного права. Посол замовк, торкнувшись мочки свого вуха. Модестас надалі з виразним німим запитанням дивився співрозмовнику в очі, і той повів далі. КДБ Білорусі уже передало надсекретні розвідувальні дані в гру Росії. Кремль впевнений, що Великий князь... Антон злегка іронічно вклонився і отримав таку ж легку іронічну усмішку у відповідь. Потрошку божеволіє в своїй манії і плекає амбітні плани відновлення колишньої величі Литви. Сабоніс не сумнівався у почутому. Він високо цінив вправну роботу Бориско. Ідея використання Комітету держбезпеки як бюро дезінформації особливо його захоплювала. Князь промовив. «Моє марнославство в невдовзі переважить здоровий глузд, і великокнязівський салат поповниться новим інгредієнтом. Приєднання Прусії викличе міжнародне засудження і, як наслідок, гострий конфлікт в Альянсі та вихід ВКЛЛЄ із НАТО. Це я в курсі». Співрозмовники усміхнулись навзаєм. Ідентичну інформацію отримали російські шпигуни і у своїх литовських агентів. Також про наміри князя багаторазово натякалось польським та українським дипломатам. Тож політична картина найближчого майбутнього промальовувалась доволі чітко, і Москва не могла у ній сумніватись. Особливо зважаючи на те, що окрім божевілля очільника Балтійської монархії, все решта було абсолютною правдою. Прусія увійде в склад князівства, і розширена монархія покине НАТО, адже цією анексією порушить статут оборонного альянсу. Антон завершив доповідь. Від Ярошевича поступив чіткий сигнал. Крєпін планує завершити захоплення Білорусі згідно безумної ідеї. Таким чином він отримає максимально можливу протяжність спільного кордону з князівством. Тоді Кремлю залишиться лише дочекатись вашого експресивного та вкрай необачного вчинку, після чого висунути безперечно справедливе звинувачення у анексії російських територій, порушення суверенітету Федерації та оголосити війну. Модестас повільно кивнув. Задум Кремля виглядав цілком логічно. Навіщо Росії карати свавільних прусів, якщо можна потерпіти і отримати абсолютно адекватний привід вторгнутись у князівство та поглинути усе одним махом? При тому, що світове співтовариство не матиме жодних аргументів проти цієї агресії. Росія провадитиме справедливу війну за відновлення своєї цілісності,
а утворення Литовської, Латвійської та Естонської губерній виявиться лише побічним наслідком. Прорахунок Москви ховався лише в тому, що весь цей чудовий задум щодо розширення імперських територій вкладався в голову Крєпіна фанатичним русофобом Ярошевичем, і результати такого амбіційного проекту мали принести Кремлю грандіозні несподіванки. Сабоніс довго дивився в очі Антону, вкотре аналізував та порівнював відомі йому дані від власних розвідок і білоруських. Врешті кліпнув та підсумував. Тож перший акт проекту завершено, і ми без антракту переходимо до наступного. Так точно, ваша ясновельможність. Перша дія другого акту чекатиме вас завтра вранці. Прохання Гражини Казимирівни про військову допомогу для подолання заворушень на Білоруському Поліссі уже підготовлене і знаходиться у посольстві. Завтра дипломати нададуть його вам офіційно. Другий акт масштабного проекту президентки Кривіч почнеться із входження військ Великого князівства на територію Білорусі. Поправка в безумну ідею. Пафосно розписані стіни кремлівської зали неохоче відбивали люте, проте холодно стримане обурення міністра оборони Російської Федерації. Доповідь скидалась радше на обвинувальну промову проти Ярошевича та його безумної ідеї, ніж на конструктивне обґрунтування небоєздатності військових у Калінінградській області. «Венедикте Ізольдовичу!» Володар Кремля обірвав претензії маршала. Шаян моментально заткнувся, проковтнув свій гнів і повернув собачий погляд до зверхника. Крєпін рівним, беземоційним голосом висловив свою думку. «Захоплення влади у Калінінградській області з грайкою балтійських сепаратистів – це не провал Тихона Ігнатовича. Це провал російської армії. Такий перебіг подій показав, що люди пана Ярошевича» – Верховний зробив красномовний жест поваги – «значно краще підготовлені, ніж Збройні сили Росії». «Борисе Володимировичу, дозвольте», – невпевнено запротестував міністр. Але піднята долоня правителя обірвала непочаті виправдання. Рука повернулась на стіл, і Верховний продовжив. В інших регіонах країни силовики проявили значно вищий рівень компетентності. Краплі крижаного поту густо вкрили чоло Шаяна. Стало зрозуміло, чому на нараді відсутні міністри інших безпекових відомств. Вони виконали свої обов'язки, як мінімум, задовільно і не попали в опалу. Ратифікація федеральними зборами декларації про визнання незалежності Русі Білої запустила цілу лавину сепаратистських заворушень по всій країні. Але ще до рішення Конституційного суду щодо законності даного акту усі повстання жорстко загнали у автозаки і замкнули у відповідних місцях. Спокій на території найбільшої за площею держави навели блискавично, і так чисто, що жодне криве око закордонного журналіста не помітило хвилювань. Відверто провалилось виключно Міністерство оборони у Калінінграді, котре на рівному місці втратило цілу область. І кому? Купці диверсійних груп якогось там диктатора у вигнанні, котрих нагнали в російський ексклав нечисленні військові підрозділи якоїсь там Польщі. Зрозуміло, що рух самоутвердження не самостійно сплутав Гродно із Калінінградом, і диригентом цього епічного провалу виступали сили спеціальних операцій князівства. Проте це ніяк не виправдовувало немічності та повної небоєздатності калінінградських гарнізонів. Найбільший страх в Шаяна вселяла врівноваженість верховного правителя, відсутність гніву, ба навіть роздратування. Тривога міністра переходила в жах. В ступорі маршал забув про присутність новообраного президента Русі Білої,
і слова Ярошевича наче ляпасом вибили його із забуття. Тихо, неголосно, з розстановкою промовив: «В загальній перспективі такий результат є більш ніж позитивний». Погляд Шаяна метнувся до Верховного. На обличчі Крєпіна читалась цілковита згода з висловленим тезисом. Вочевидь, що промова білоруського васала і цього разу була попередньо погоджена із володарем Кремля. Тихон вів далі. Після визнання Русі Білої як суверенної держави, квола реакція Росії на події в Калінінграді буде більш-менш зрозумілою світовій спільноті. Не може ж толерантна до білорусів Москва бути нетерпимою до прусів. Це покаже слабкість Федерації і спровокує наших внутрішніх та зовнішніх ворогів. Тихон нахабно обірвав протест маршала, дещо підвищивши тон. Внутрішні вороги слухняно їдять із рук ФСБ і вдячно цілують долоні годувальників, лукаво посміхнувся, у спеціально відведених місцях. Шаян не знайшов аргументу на такий випад. Натяк стосувався успішного придушення національних повстань по усій території Росії, і маршалу не було що протиставити. Ярошевич звернувся до Верховного, але слова його лунали виключно для міністра оборони. Як завжди, Крєпін виголошував свої ухвали устами підлеглих, перекладаючи таким чином на них усю відповідальність. Проте цього разу рішення справді належало промовцю. Тихон зміг переконати володаря Кремля у доцільності своєї думки. Президент Русі Білої мовив: «Невдовзі прем'єр-міністр Білорусі...» Ярошевич зробив паузу, наголошуючи цим, що прем'єр – це вірний йому агент. «Надішле мені офіційне прохання про військову допомогу, метою котрої являється придушення заколоту у свавільному Поліссі. Я впевнений, що війська ввіреної мені республіки під таємним командуванням Венедикта Ізольтовича блискуче проведуть миротворчу операцію і повалять неправомірний режим Кривіч. Мінськ повернеться під мій контроль, а отже і під контроль Москви». Тихон з повагою поглянув на Шаяна, наче прогнозуючи його переможний демарш по Білорусі під знаменами Білої Русі. Але маршал не повірив у щирість цього жесту. Надалі уважно і насторожено слухав. Ярошевичу цього було достатньо. Він продовжив. Після злиття Білорусі та Русі Білої в єдину, начебто незалежну державу, російські війська опиняться прямо на кордоні з Великим князівством. Мої агенти впливу у прусько-мазурському середовищі вперто лобіюють якнайшвидше приєднання Прусії до монархії Сабоніса. Рано чи пізно ці наполягання спровокують амбітного князя на необережний крок. Його манія величі прогресує та затьмарює раціональне мислення. Щойно він прийме в склад монархії Прусію, князівство одразу випруть із НАТО. А у Росії з'явиться прямий привід для територіальних претензій і... Тихон подивився на маршала, і міністр несвідомо продовжив думку. Оголошення війни. Вторгнення в Прибалтику отримає легітимний ґрунт через анексію Калінінградської області князівством. Ярошевич викотив нижню губу і кивнув. Мислено посміхнувся. Прикрив повіки, щоб злостивий блиск в очах не виказав його думок. Жодна розвідка світу, а відповідно і жодна держава не поєднувала білоруські здобутки у атомній енергетиці із ядерною зброєю. Адже ніхто не здогадувався про наявність у республіки масивних запасів Каліфорнію. Такій омані сприяла і постійна безперешкодна присутність МАГАТЕ. Уряд Кривіч акуратно закуповував та збагачував саме таку кількість урану, котрої вистачало для нівелювання будь-яких підозр. Білорусь надалі виглядала в очах Росії беззахисною, тимчасово свавільною провінцією.
А після того, як князівство вийде із НАТО, у цей розряд переходили і країни Балтійської монархії. Шаян зрозумів, як тонко його обіграли. Стало очевидно, що Тихон одразу планував захоплення Калінінградської області. Але це неймовірно, просто невирогідно таке здійснити. Думка маршала спіткнулась об здогадку. Все це можливо було лише із наказу всемогутнього верховного правителя. Військові не чинили опору з його прямого розпорядження. Але навіщо? Навіщо це робити через голову маршала? Влаштовувати таке публічне приниження для очільника Збройних сил? На весь цивілізований і нецивілізований світ? Відповідь прийшла одразу. Шаян ніколи б добровільно не погодився на такий акт ганьби – програти битву за цілу область зграйці сепаратистів. Крєпін полюбляв вимочувати у лайні своїх васалів, перевіряючи цим їхню лояльність. До того ж такі цькування забезпечували постійну взаємну ненависть серед придворної еліти, що унеможливлювало або суттєво ускладнювало ймовірність змови проти верховного правителя. Знайшовши логічне пояснення усьому, маршал гамував емоції. Тепер думки займало інше. Скоро настане вихід Шаяна. Миротворча місія в Білорусь і захоплення Великого князівства. Лаври тріумфальних перемог змиють бруд ганьби та приниження. Насправді Крєпін не віддавав жодного наказу в обхід міністра оборони. Він вірив доповідям розвідувальних спецслужб Росії в те, що схиблений на марнославстві князь сам собі риє яму, і крихітна монархія із 3 держав замість того, аби розширитись за рахунок Калінінградської області, сама скоро перетвориться на 3 окремі суб'єкти Російської Федерації. Тихон оглянув співрозмовників. Кожен з них мовчав, поглинутий власними роздумами, і жоден не здогадувався, що їхні рішення та дії провокують легенькі посмикування ниточок, котрі тягнуться далеко за стіни Кремля і закінчуються у доглянутих пальчиках Гражини Казимирівни. Альтернативне прохання про допомогу. Який хід просування княжих військ? Гражина притаманним жестом торкнулась кутика губ. В яскраво освітленому кабінеті предмети не відкидали тіней. Юстим повів очима довкола і не знайшов джерел світла. Кривіч усміхнулась. Присіла за довгий стіл та поплескала долонею по стільниці. Запрошувала перейти до справи. Юстим підкорився, нахилився над столом і ще раз роззирнувся. «Подобається?» – спитала президентка. «Що, новий кабінет? Як представник опозиційних сил і прем'єр-міністр вважаю, що виконано скромно, але грамотно, без пафосу. Саме так, як личить країні, що концентрується на добробуті народу, а не еліт. Похвально!» Юстим розгорнув карту та провів пальцем близько східних кордонів Білорусі. Доповів. «Князь повільно просуває війська. Населення реагує цілком адекватно. Воно підготовлене і проінформоване, що литовська армія іде вгамовувати біснуватих митрополитів на півдні країни. Так би мовити, проганяти сепаратистів з нашого Полісся назад на українське. А що зараз коїться на терені українського Полісся? Те, що і на нашому. Віддані Москві віряни стікаються з усіх куточків обидвох країн. Захоплюють храми, провокують безлад і влаштовують масові молебні за матінку Русь, відповідного патріархату. Гмикнув та продовжив. Під чуйним контролем спецслужб намагаються створити кістяк для формування подобенства держави. Царства православного. Щиро вірять в триєдиного Бога і в те, що ними курує всемогутній Кремль, а не кооперація нашого Семена із українським Семенюком. Юстиму сподобалась тавтологія, але вирішив, що полковника контррозвідки України не варто згадувати з фамільярністю, і додав. Кирилом Петровичем.
Зрозуміло. Гражина пошкрябала нігтем кордон між українським та білоруським поліссям, наче стираючи межу всередині створеного нею царства канонічного православ'я, і промовила: «Мене цікавлять дії української сторони. Які наміри у Кирила Петровича?» Прем'єр пережував кволу усмішку. Не розумів, чому Гражина вимагає від нього відповідей на питання, котрі лежать у сфері відповідальності Сергія Борисько. Це його права рука, Семен, керує проектом по духовній реорганізації релігійних структур. Позволікав і врешті відповів: «Семенюк Кирило Петрович на даному етапі активно залучає усіх прихильників Московського патріархату до розбудови квазіцарства. Щойно отримає від нашої спецслужби відповідний сигнал, обіцяє одразу задушити це антихристиянське неподобство». Гражина оцінила гумор, проте не виказала цього зовні. Проникливо подивилась в очі співрозмовнику. Юстим питально скинув брови та відпустив мапу. Папір скрутився в рулон і сховав у собі долоню президентки. Жінка вивільнила руку, запитала: «Коли почнеться миротворче вторгнення Тихона?» Прем'єр випрямився та помітно споважнів. Промовив: «Завтра парламентська більшість висловить тобі недовіру, звинуватить у введенні на територію республіки іноземних військ князівства. І я, як єдиний представник влади, що діє в інтересах народу, закличе братню Русь Білу на допомогу». Гражина покривилась. «Оближ пафосний тон для публічних спічів». Юстим прийняв до уваги зауваження і повів далі. «Тихон уже переодяг у форму своєї псевдореспубліки регулярні підрозділи Збройних сил Російської Федерації. Армійські колони стоять в повній готовності. Вони рухатимуться по нашій території зі швидкістю маршу. Борисько провів усю необхідну підготовку на сході країни». Юстим зробив паузу і додав: «В будь-якому разі, якщо визвольні війська Ярошевича забаряться, то князь почекає. Влаштуємо кілька показових боїв і відкоригуємо дату двосторонньої облоги Мінська. Обидві армії водночас підійдуть до столиці». Президентка піднялась, взяла рулон карти та покрутила в руках. Тикнула ним в груди прем'єру. «Тобі не здається наївним весь цей сценарій? Князь мав рушити на придушення повстання на Поліссі, а натомість просувається на Мінськ». Юстим почухав уражене місце і відмахнувся. «Все абсолютно логічно. Звірено та перевірено особисто Борисько. Війська князівства на твоє офіційне запрошення війшли на територію Білорусі, щоб придушити поліське повстання. Народна опозиція в моїй особі обурилась і запросила Білорусь витурити узурпаторів і захистити повстанців. Відповідно, плани князя зміняться, і він помчить боронити тебе та столицю». Гражина зітхнула та поклала рулон на стіл. Підсумувала те, як мають виглядати події для стороннього ока. «Отже, розбрат жадібних еліт приведе до громадянського протистояння. Бажання втримати владу змусить еліти піти на поклін до іноземних покровителів, котрі, скориставшись нагодою, вирішать захопити та поділити безталанну державу». Президентка повернулась до Юстима і круто змінила тему. «Як просуваються переговори з Україною?» Постать прем'єра цілковито перетворилась на поважність. Чоловік з повільною гідністю доповів: «Дуже успішно. Крок за кроком прямуємо до цілковитої згоди». Непочата громадянська війна. Театральний розкол політичної влади спричинив колапс у військовій верхівці Збройних сил Білорусі. Очільник оборонного відомства і увесь командний генералітет одночасно подали у відставку. Обезголовлена армія заклякла.
Командири нижчих рангів один за одним проголосили про невтручання у конфлікт, не бажаючи приставати на чиюсь із сторін, і таким чином не дати розгорнутись внутрішньому збройному протистоянню. Перед світовою спільнотою розкрилась повна безпорадність республіки у кризовій ситуації. В дійсності, фіктивні відставки та публічне голосіння жодним чином не вплинуло на боєздатність військ. Збройні сили надалі знаходились у неофіційному підпорядкуванні начебто відставних генералів. Армія провадила свої, зовні нікому невидимі, але чітко підконтрольні внутрішній владі маневри. В цей час війська Великого князівства зайняли західні околиці Мінська. Неквапно розгорнулись, не поспішаючи заходити в місто. До східних передмість прискореним маршем заходили колони Ярошевича. В час їхнього просування із так званих звільнених територій в Русь-Білу линули штучно створені евакуаційні хвилі білорусів. Натовпи мирного населення наводнювали автобусні та залізничні вокзали Псковської і Смоленської областей. Якийсь час розгублено, безцільно тинялись вулицями міста-містечок і врешті, знудившись, повертались до своїх домівок. Так звані тимчасові біженці залишали по собі осад численних, нічим не примітних спецпризначенців безіменної служби безпеки. Білоруська агентура хутко організовувалась у спеціальні рейдерські групи та розгортала свою діяльність. В регіоні почалось захоплення державних структур. Секретарка сховала свій погляд, вітаючись з губернатором Смоленської області. Нервово задріботіла пальцями у паперах, що перші потрапили в руки. Пухлий, зверхній очільник проігнорував дивну поведінку службової коханки. Розчинив двері та закляк. За столом його зустріла широка посмішка Сергія. Бориско облизав зуби, наче намагався надати їм більшого блиску і ще ширше розтягнув губи. Очі губернатора витріщились. Черево набрякло, і роззявлений рот приготувався вивергнути грім та блискавки. Проте в ймовірне джерело недоречного шуму вчасно вмостився кляп. Корячись невидимій силі, руки заломились за спину і клацнув замок кайданок. Попередньо підготовлений Тихоном ґрунт дозволив Бориско швидко та безболісно опанувати усі владні структури в територіальних межах Русі Білої. Відбулась блискавична зачистка кадрів. Поставлені Москвою чиновники люб'язно уступили свої посади відданим Гражині людям. Кремль цілковито втратив цивільний та силовий контроль, і Тихон Ігнатович осягнув абсолютну суверенну владу у подарованій йому державі. Сам Ярошевич рухався в тилах визвольних військ з наміром невдовзі увійти у столицю Білорусі і, як наївно вважала російська верхівка, проголосити себе її правителем. Насправді Тихон переслідував інші цілі, погоджені із Гражиною Казимирівною та Модестасом Сабонісом. Авангард визволителів очолював міністр оборони Русі Білої Арбузов Аркадій Петрович. Наразі він нещадно розпікав командування, котре уже зайняло передмістя Мінська. Математичний клас сільської школи тимчасово перетворився у штаб. На вицвілих картинках, збентежені грубою дискусією, обурено морщились Декарт та Піфагор. Крізь зуби військових просочувався заледве стримуваний гнів у формі раціональних та доцільних пропозицій, котрі одразу пафосно відкидались з верхнім невігласом. Арбузова не цікавила логіка ведення воєнних дій. Він відверто ігнорував думку командирів і накази Шаяна із далекої Москви. Для Аркадія існували лише директиви Тихона. Кар'єрист та інтриган чітко розставляв пріоритети. Ярошевич займав почесне місце придворного фаворита, а маршал знаходився в опалі. Відданий пес вислужувався та виявляв безумовну лояльність наказам господаря, розуміючи, що за спиною його хазяїна стоїть сам верховний правитель Росії.
Шаян своєю чергою прийняв до уваги політичні помилки недавнього минулого і мудро відсторонився від виконання місії. Військові підрозділи Русі Білої знаходились в абсолютному підпорядкуванні своєї бутафорної влади. Маршал завбачливо відсік комунікацію армії Арбузова від решти Збройних сил РФ з таким розрахунком, що у випадку провалу відповідальність цілковито ляже на голови білоруських васалів. А от успіх лишень підготує плацдарм для основного удару – захоплення князівства, де Шаян відіграє ключову роль. Кінцевий результат поглине усі проміжні досягнення, і лаври повним комплектом дістануться головнокомандувачу російської армії. Тож єдиним ланцюжком, що поєднював відсепаровану армію квазідержави від материнської воєнної машини РФ, був лише скупий контакт між міністрами оборони Русі Білої та Росії. Аркадій вимагав єдиного, стрімкого та переможного удару по столиці, блискавичного захоплення міста і тріумфального повернення Ярошевича у свої легітимні права правителя. Впертість ідіота перемогла. Досвідчені стратеги здались і, харкаючись тихою відбірною лайкою, покинули імпровізований штаб. Декарт перезирнувся з Піфагором, і зображення математиків полегшено зітхнули. Почалась концентрація військ в щільний ударний кулак. Вся техніка та особовий склад згустилися на тісному плацдармі. Пусте, нічим не прикрите поле затвердло гігантським броньованим панциром та заметушилось десятками тисяч людських личинок. Арбузов спостерігав з балкона за реалізацією наказів і відверто насолоджувався необмеженими повноваженнями. Містично усміхався власним думкам. Погляд його відірвався від земних справ та піднявся до неба. Від сонця відділилась іскорка. Ще одна. І ще одна. Пішли дугою і, поволі набираючи швидкість, розрослись у габаритах. Діти полум'яного диску вибухнули. Аркадій не побачив спалаху. Смерть прийшла невидимою хвилею. Направлені потоки радіації, випущені із супутникових снарядів, випалили усе ударне угруповання. Розриви Каліфорнію припинили існування елітних російських військ. На опечених трупах диміли на швидкоруч шиті шеврони недавно визнаної суверенної Русі Білої. Сонце байдуже прослизнуло по небосхилу і сховалось за горизонтом, залишаючи рештки колись могутньої армії самотньо тліти у сутінках. Темрява привела з собою спецтехніку. Околиця зашуміла дизельними двигунами. Нічну пітьму, змішану із густими чадними газами, пронизали горизонтальні стовпи фар. Закипіла поховальна робота. Перші промені світанку впали на довгі траншеї братських могил. Працівники похоронних бригад втомлено переодягались у привезену із собою форму Збройних сил Русі Білої. Військо визволителів знову ожило. Проте тепер воно складалось виключно із кадрових військовослужбовців, що прийняли присягу на вірність Білорусі. Кілька тисяч військових розділились на бригади, щоб почергово створювати ілюзію існування мало не 100-тисячного угрупування на східній околиці Мінська. Доки перша половина відсипалась, решта натхненно позувала для космічних знімків всевидячих супутників. Світ мав бути надалі впевнений у тому, що столиця Білорусі знаходиться у двосторонній облозі. Насувався вирішальний етап масштабного проекту. До столиці рухався кортеж Тихона Ігнатовича. Гражина Казимирівна і Модеста Сабоніс уже чекали шанованого гостя. Миротворча трапеза. Світова преса і вищі політичні кола держав напружено чекали результатів першого раунду переговорів.
Загроза розпалу війни у центрі Європи змусила панівні держави тиснути на уряд Гражини та схиляти до мирного урегулювання конфлікту. У перемовини вступили лише 3 сторони – Білорусь на чолі з Кривіч, Русь Біла з Ярошевичем та Великий князь Сабоніс. Незважаючи на наполягання РФ, до дискусії не допустили сепаратистів із Православного царства. За зачиненими дверима трійця провідників спокійно провадила трапезу. Теми розмов торкались чого завгодно, лиш не збройного конфлікту. Мила світська бесіда крутилась довкола розвитку мистецтва, особливо оперного театру. Зачіпала наукові та освітні аспекти ще не існуючої держави, котра невдовзі виникне на політичній карті світу і об'єднає у собі підвладні співрозмовникам території. Глави держав, що вторглись у суверенну Білорусь, церемонно попрощались з господаркою Мінська та покинули обідню залу для відпочинку після так званих складних переговорів. Гражина перейшла у свій кабінет. Сіла за стіл. Замить перед нею утворився Юстим. Ввічливо поцікавився. «Дійшли консенсусу?» В інтонації не прозвучало іронії, але сам зміст запитання заскрипів сарказмом. «Мінімум 3 раунди», – підтримала гру Гражина. «Ми стримуємо громадянську війну, котра може спровокувати глобальний світовий конфлікт. Такі справи не вирішуються за одну розмову». Президентка змінила тему і серйозно запитала. «Який стан справ на Псковщині і Смоленщині?» З очей Юстима зникли веселі іскорки. Погляд став впевнено спокійним. Опозиційний прем'єр-міністр доповів. Рефрижератори з боєприпасами прибули на місця дислокації. Військові формують бойові рої дронів. Воєнно-космічний комплекс у належній готовності. Все готове до агресивної реакції Москви. Всередині регіон контролює Бориско. Зрозуміло. Юстим поклав на стіл папку з документами і потлумачив їх вміст. Попередні домовленості лідерів сторін після першого раунду переговорів та підготовані промови для прес-конференції. Помовчав і додав. Копії документів уже надані князю і Тихону Ігнатовичу. Тихону Ігнатовичу номер 3, задумливо промовила Гражина. Прем'єр скосився на президентку, але промовчав. Надто байдуже і недоречно прозвучало нагадування про те, що Ярошевич насправді фальшивка. Проте цього разу псевдодиктатора справді чекала тиха старість серед латиноамериканської екзотики. Свій обов'язок перед вітчизною він виконав досконало. Ранкова війна і пообідня капітуляція. Міністр оборони РФ нервово постукав кісточкою зігнутого пальця по підвіконню. Звук відбився глухою луною у порожньому кабінеті. Краєвид за вікном не приніс рішення, але Шаян продовжував наполегливо шукати вихід серед блакитного неба і хаотично подертих хмаринок. Пам'ять вкотре детально промацувала усі відомі йому події попередніх тижнів. Початок вселив оманливу впевненість. Елітні війська РФ, переодягнуті у стрій Русі Білої, блискавично досягнули Мінська. Тихон отримав інструкції від Верховного і засів на переговори. Все відбувалось за планом, згідно з ідеєю, безумною ідеєю Ярошевича. Лишень ідея стала ще більш безумною і ширшою. Після 3-го раунду переговорів Кривич, Сабоніс та Ярошевич оголосили про об'єднання та утворення федерації з номінальною монархією. Всі території Білорусі, Русі Білої та князівства зливались у єдине державоутворення. Припинилась вікова суперечка за те, кому належить герб «Погоня». Литовці та литвини, а точніше їхні нащадки білоруси,
знову відновили співіснування в одній державі разом з рештою рівноправних народів Східної Балтії. Тепер безумна ідея охоплювала не лише Білорусь, але й Литву, Латвію та Естонію. Сабоніс втрачав політичну владу, але здобував для своєї фамілії спадковий бутафорний трон, забезпечував усі майбутні покоління привілеями монархів в обмін на неможливість більше брати участь у політичних процесах. Марнославний князь не міг підозрювати, що його правління буде вкрай коротким і династія обірветься на засновнику. Так тоді мислив Шаян і помилявся. Маршал відійшов від вікна та заходився нарізати кола довкола столу. Крізь скло лилось яскраве сонячне проміння, але кабінет виглядав напрочуд понуро, наче стіни густо вкривала терпка пліснява. Зважаючи на наявність під Мінськом мало не 100-тисячного війська, така дипломатична перемога Ярошевича не видавалась дивною. Вразило інше. Виник юридичний казус із членством в НАТО. Зважаючи, що Білорусь і Русь Біла раніше не входили в альянс, то нова країна не могла автоматично до нього приєднатись. Крім того, позиція Тихона, оперта на армію Росії, відверто суперечила такому розвитку подій. І тоді божевільний Сабоніс заради лялькового трону в односторонньому порядку вийшов з блоку. Шаян не повірив. Реально не повірив у такий необдуманий, абсурдний вчинок. Вихід із найпотужнішого оборонного альянсу в час, коли княже, нехай технологічне, але малочисельне військо стоїть штик в штик проти 100-тисячної Орди. Країна, яка ще навіть не вигадала собі назву, аморфна конструкція, котра мала туманне уявлення про якийсь там федеративний устрій. Із ворожим військом під своєю столицею. Ця квазідержава вийшла з НАТО і гучно гринула дверима. Позбавила себе останньої опори, останнього захисту, останнього права на протест чи аргумент, права на існування поза межами Російської Федерації. Дипломатія Тихона перевершила будь-які сподівання. Вистачало одного наказу від верховного правителя, щоб Шаян уже за 2 тижні давав парадний марш у Ризі. Для остаточного вторгнення потрібен був лише привід. Банальний привід. Банальний ідіотський привід. І, як прогнозував Ярошевич, цей привід надала так недолуго втрачена Калінінградська область. Новітня федеративна конституційна монархія оголосила про визнання Пруської республіки і дала згоду на приєднання її до свого державного формування. Дипломатичний корпус Росії заволав про незаконну анексію і, опираючись на власну доктрину щодо суверенітету, пригрозив застосуванням стратегічної ядерної зброї, чим і усунув від дискусії решту світових держав. Союз Балтів з білорусами залишився сам на сам проти могутньої мілітаризованої держави. Росія, не порушуючи міжнародного права, оголосила повномасштабну війну. Кому? Безіменному скупченню народів? Війну? Шаян не знав і не міг знати, що цю війну, цю тонко спровоковану агресію Росії проти Білорусі кропіткою, довгою працею випликала Гражина. Виховання та природня інтелігентність президентки не дозволяла їй заплямувати честь батьківщини таким ганебним вчинком, як напад на сусідню країну. Вітчизна мала провести визвольну, а не загарбницьку битву. Анексувати прилеглі території в очевидно оборонній та виправданій в очах світової спільноти війні. Маршал зло харкнув прямо на стіл. Різким рухом правиці згріб на підлогу надскладні стоси документів і з відчаєм повалився в крісло. Сьогодні вдосвіта. О, небеса! Щойно сьогодні вдосвіта. Верховний віддав наказ, і маршал почав переможний бліцкриг. Шаян похилився над столом.
виклав лікті на стільницю та втопив у долонях обличчя. Угруповання під Мінськом не відгукнулось. З ними просто зник зв'язок. Військові частини на території Русі Білої не підпорядковувались, відмовились виконувати накази. Водночас Росію вкрила хвиля аномальних блискавок. Країну заполонили вибухи снарядів Каліфорнію, випущених із численних білоруських супутників-шпигунів. 2-мільйонний особовий склад Збройних сил РФ спікся у тилових військових частинах. Електроніка вийшла з ладу, і у центру прийняття рішень зник будь-який контроль над тактичними та стратегічними арсеналами ядерної зброї. Техніка втратила здатність довозити боєголовки до пускових систем. Про самі пуски мова навіть не заходила. Броньовані машини перетворились на нерухомі музеї бойової слави. Флот безладно задрейфував. Субмарини затонули. Військово-промисловий комплекс Російської Федерації закляк. Сонце щойно досягнуло зеніту, а у Москві верховний правитель Крєпін Борис Володимирович уже підписував ганебний акт капітуляції на умовах держави, котра ще не вигадала собі назву. Блискавична поразка не дала змоги вчасно покинути стіни Кремля. За дверима кабінету почувся шум. Шаян залишив голову на лівиці, правою рукою висунув верхню шухляду столу. Опустив туди долоню, намацав холодну сталь іменного пістолета. Не глядячи, на дотик перевів чи знятий запобіжник. Вишукана, різьблена клямка нахилилась. Двері прочинились. Міністр витяг пістолет, відвів затвор та вклав дуло в рот. Постріл струсив тишу кабінету. Віконне скло вкрив криваво-сірий орнамент. Проте, всупереч новоутвореній тіні, у кабінеті посвітлішало, так наче зі стін обвалилась терпка пліснява. Працівники ФСБ неквапно оглянули труп і з професійною байдужістю зайнялись своєю роботою. Тіло Шаяна осунулось, повільно похилилось та зісковзнуло на мозаїчний паркет. Повалення канонічної монархії. Ти антихрист! Ти диявол! Пимон слинив бороду та люто намагався видерти кісті із кайданок, котрі скували руки за спиною. Він не прагнув свободи. Він прагнув помсти, зімкнути пальці на сухій шиї Кирила. «Я православний!» Полковник СБУ відірвався від заповнення протоколу, оглянув свою каліграфію та подивився на бранця. Закінчив речення. «Атеїст!» Жарт справив сильне враження на арештанта. Очі священнослужителя витріщились і погнали лютими обертами зіниці. Густа, жовта від жовчі слина сочилась крізь куйовджену бороду. «Твоїй наївності немає меж!» Кирило почухав брову. «От ти справді повірив, що я зрадив Україну? Ти ідіот, Пимоне!» Кара Господня спаде на твою голову! Прийдуть ангели! Твої ангели вже достатньо побіснувались на святі і мракобісся, і зараз їх акуратно розфасовують по кельях. Полковник широко усміхнувся, перебував у чудовому гуморі. Відповідь Пимона злилась у звіриний рев. Митрополита катували власні думки, усвідомлення накоєного. Він сам створив могилу, в котрій поховав величезну пропагандистську структуру РПЦ на території одразу двох держав – України та Білорусі. Полісся і створене в ньому канонічне царство виявилось пасткою, звичайною примітивною пасткою. З подачі Кирила Пимон зібрав та очолив найвпливовіше духовенство. Створений синод стягнув другий за вагомістю ешелон служителів московського культу і так далі аж до фанатично налаштованих мирян з місцевих парафій.
На Поліссі сконцентрувався увесь дієвий актив розгалуженої шпигунсько-пропагандистської мережі Російської православної церкви. Вертикальна ієрархічна побудова релігійної організації дозволяла службам державної безпеки легко управляти царством та контролювати процеси всередині нього. На кожну залучену до сепаратистського руху персону заводилась акуратна течка. Пимон на кілька місяців своїми власними зусиллями допоміг створити та систематизувати величезну картотеку на зрадників у рясах. У даний момент провадилось згортання проекту Поліського царства канонічного православ'я. Синод та найближче оточення вже прийшли перше коло допитів. Надходила черга нижніх чинів. Правоохоронці та військові все ще виловлювали дрібних діячів по усьому мальовничому озерному краю. Кирило мовчки спостерігав за душевними муками патріарха Поліського. Вичекав, коли той вгамується, і без іронії спитав: «А чого ти так гарчиш, чоловіче Божий? Твоє покликання служити Господу!» Пимон важко прохрипів крізь ніздрі. Кирило повів далі. «Воістину, чим одиночна камера в колонії суворого режиму відрізняється від келії аскета-самітника? В довічному ув'язненні є навіть ряд переваг. Тобі до кінця життя не доведеться самостійно добувати їжу, перейматись за холод чи спеку. Молись та покутуй, прокладай шлях до врат небесних. Можна сказати, що рука Господня тебе перекваліфікувала у монахи-відлюдники». Обличчя Пимона перекосило. Він харкнув, але жовч залипла на кудлатій бороді. Євроазійський шлагбаум або шлях з варягів у греки. Хвилі Дніпра лагідно пестили київські береги. Сонце привітно усміхалось відблисками на млявій поверхні води. Юстин відійшов від перил тераси та повернув погляд міністру закордонних справ України. Куделко ввічливо витримував паузу. Чекав, доки представник ще невизнаної федеративної монархії народів кривицьких та балтійських відповість на його запитання. Юстин ще секунду позволікав та зі стриманим і дещо іронічним усміхом промовив: «Ні, назва держави жодним чином не пов'язана із прізвищем Гражини Казимирівни. Кривичі – це древнє ім'я народу. Словосполучення «Біла Русь» має стосування до географії, але не до етносу, і було використане московськими загарбниками з метою асиміляції підкореного народу. На жаль, історична назва Литвини надто сильно асоціюватиметься із сучасною Литвою, тому і прийняли таке рішення». Юстин значуще помовчав і продовжив: «На щастя, монархічні амбіції князя не заразні. Наша лідерка вважає, що виконала свою історичну місію і не має наміру балотуватись на наступних виборах». Куделко злегка скинув брови та похилив голову набік. «Не потрібно іронії, це зайве!» Юстин зробив неозначений жест і змінив тему. «Ви, Степане Андрійовичу, умієте вибирати місця для переговорів. Тут вкрай мальовничо. Візьму вашу тактику собі на озброєння». «Це радше я слідую вашому прикладу, Юстиме Орестовичу», Куделко натякав на попередню зустріч в Клайпеді. Український міністр зробив паузу і повів далі. «Україна продовжує виконувати свої суднобудівні зобов'язання щодо Білорусі. Кривії. А ось спорудження вашої чудо-електростанції на Десні так і залишається проектом». Юстин винувато підтиснув губи та промовив: «Зважте, що країна пережила дещо буремний період. Проте ми не лише виконаємо свої обов'язки, але і маємо намір поглибити союз між нашими державами». Куделко зробив жест запрошення, і співрозмовники присіли за столик.
Юстим склав долоні в замок та пильно вдивився Степану в очі. Слова білоруса наче набрали ваги і почали фізично означуватись у просторі. Конфедерація, Унія України та Кривицько-Балтійської держави. Ви отримаєте технології, що базуються на використанні Каліфорнію, як мирний атом, так і оборонний. Ми натомість захист вашої армії, висококваліфікованої, численної і загартованої у боях, однієї із найкращих у світі. Для мене все ще залишаються незрозумілими деякі резони такого союзу. Резони вкрай прості. Для утримання набутих територій нам потрібен людський ресурс, потужний ресурс. Невелике населення нашої батьківщини не дає змоги підготувати велику кількість силових структур, а, як ви розумієте, Псковщина, Смоленщина та Прусія все ще вкрай неспокійні. Куделко кивнув. Юстим продовжив. Проте це оборонна потреба. А щодо політичних та економічних аспектів, то такий союз фактично створить митний шлагбаум між Європою та Азією і заново прокладе шлях із варягів у греки. Балтійське, Чорне та Каспійське море сполучатимуться зручними сухопутними шляхами і розвинутою залізницею. Каспійське? Обличчя Степана дещо витяглось. Брови припіднялись. Юстим широко усміхнувся. Промовив. Геополітична ситуація зараз така, що споконвічно українські Донщина та Кубань з великою ймовірністю можуть оголосити про свій суверенітет і віроломно напасти на Україну, демонстративно повоювати та здатись в полон на умовах широкої автономії, особливо зважаючи на те, що в руках Києва опиниться стратегічний запас Каліфорнію. Кривицький міністр дав можливість Куделко переварити почуте і додав. Тим більше у Ростові вже давно нудиться заготовка у формі скинутого на Майдані президента. Його амбіційне прагнення повернутись на втрачений престол виглядатиме цілком логічно. Степан не стримав смішок. Юстим вічливо підтримав реакцію співрозмовника усмішкою. Куделко відповів. Не можу заперечити. Ностальгія так просто не зникає. Впевнений, що гетьман у вигнанні все ще марить булавою та золотим батоном. Погодився український міністр і вже серйозно додав. Що ж, резони означені. Піднявся та простягнув Юстиму руку. Отримав міцне стискання. Отже, погоджено, промовив на прощання Степан. Чекайте від нас делегації для обговорення нюансів. Попередня домовленість про створення нового геополітичного домінанта у євразійському просторі набула чинності. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.